Львів – це давня архітектура та особлива атмосфера. Це європейське місто з українською душею. Місто, у якому п'ють каву, смакують шоколад і грають в шахи. Шахова столиця України, місто Лева, приймає матч ФІДЕ за звання чемпіонки світу з шахів. Цієї весни з 1 по 18 березня львів'янка Марія Музичук та китаянка Хоу Іфань зійдуться в двобої за титул чемпіонки світу. 18 днів, 10 партій, вражаючі шахові баталії і безкомпромісна боротьба. Стань свідком народження наступної шахової королеви у місті Лева. Я завжди хотіла познайомити їх. Класичний стиль, інтелігентність, відчуття ритму, повільний темп, трепкий аромат. У них так багато спільного. Запах дощу, запах солодкого. Вони вміють дивувати і день, і вночі. З ними я відчуваю себе вдома. Кожних я люблю більше. Львів. З ним варто познайомитись. Відома формула успіху. Мріяти і діяти, формула якою керуються перші. Прагни першості. Інвестуємо в майбутнє. Допомагаємо талановитим. Віримо в успіх, щоб виростити нашу спільну гордість. Нове покоління країни. Адже великі здобутки починаються з маленьких кроків. Банк Львів. Банк розумних рішень. What would be cool to have in your company? Let's ask our ladies. Have my lunch in the park. Have a relaxing massage. Bent and acquire. Looking for your IT partner? Symphony Solutions. Cool to work for, cool to work with. Загальновідома формула успіху. Мати силу встояти. Формула, якою керуються перші. Прагни першості. Я не просто граю у шахи. Я вчуся бути уважною, думати наперед, швидко приймати рішення. І коли треба, імпровізувати. Галицька здоба рекомендує. Грайте в шахи, щоб перемагати в житті. Галицька здоба. Солодкий смак перемоги. What would be cool to have in your company? Let's ask our ladies. Chat with my colleague at the fireplace. Morning yoga classes. To have my coffee served. Looking for your IT partner? Symphony Solutions. Cool to work for, cool to work with. Правильно говорить, що Львів – шахова столиця України. І не лише столиця, але й колиска. Наприкінці 19 століття у кафе «Гранд» півсотні ентузіастів організували перший львівський шаховий клуб. Ну, все почалось в середині 19 століття, почалися тоді перші шахові клуби. І в Європі була така традиція, що клуби організовувалися в кафе. Інтелектуальна гра стрімко розвивалася. Найкращі місцеві шахісти регулярно їздили в Європу на різноманітні турніри. Дві світові війни цей процес пригальмували, але не зупинили. Але справжній такий скачок, стрибок, я би сказав, відбувся після 45-го року, коли до Львова приїхав видатний тренер Олексій Сокольський, який тренував Леоніда Штейна і виховав головного батька львівських шахів Віктора Миловича Карта.
І з нього все почалося. Віктор Милочкарт виховав першу плеяду львівських гросмейстерів Білявського, Романишина, Марку Літинського та мене. І на основі цього пішов подальший розвиток. Я ще пригадую, що дуже популярним було місце шахів в парку Костюшко. Там кінотеатр був, під кінотеатром колись стояли. Там навіть приходили більш знані шахісти. Можна було під шахівницю покласти один карбованець і грати, хто вигравав. Можна було приходити і виграти кілька карбованців. Це була досить велика сума в 60-ті роки. Граючи завжди та повсюди, у Львові викликалась ціла школа шахів. Зараз у серці Галичини мешкає 22 міжнародні гросмейстери. Таким списком навряд зможе похизуватися ще бодай якесь місто у світі. А всього в моєму списку є тих людей, які носять звання гросмейстера і пов'язані якимось чином зі Львовом. Чи тут народилися, чи тут вчилися, чи якийсь час мешкали і виїхали. Їх є 43 особи. І, звісно ж, ніхто не сумнівається, що це ще далеко не кінець. Матч ФІДЕ за звання чемпіонки світу з шахів у місті Лева. З 1 по 18 березня. Стань свідком народження наступної шахової королеви. Він з'явився у Львові в спортивному клубі армії, який взяв над ним опіку. Видатний тренер Віктор Желяндінов був шефом цього шахового клубу. За моєї ініціативи був створений такий фонд «Шахову корону Україні» з ідеєю, щоб допомогти Василю стати чемпіоном світу. Так що Василь програв матч психологічно, а звичайно в шаховому плані він був завжди сильнішим від Пономарьова. Yes, but nobody can win everything. Чемпіоном світу він так і не став. Але те, що залишив вагомий слід у міжнародній шаховій історії останніх 25 років – залізний факт. Василь Іванчук – гордість України. Перлина шахової столиці міста Лева. І раптом я бачу, у Василя засвітилися очі. І я бачу, він знаходить фантастичну ідею. І всі, особливо його суперники, бувають, навіть вони бувають захоплені від тих ідей, які він вмів знаходити в позиції. При такій високій концентрації на третій годині молоді мають велику перевагу. Шахи помолоділи, вже минули ті часи, коли там 50 років вигравалося звання чемпіона світу. Зараз зовсім інші тенденції. Василю Іванчуку 46. Львів'янин уже не ловить зірок з неба. Але готує гідну заміну. У рідному місті відкрив шахову школу, де ростуть, ймовірно, нові чемпіони світу. Все-таки Львову потрібно тримати марку. Подібних міст з такою шаховою традицією, з такою шаховою силою в світі є, може, один-два. Це є Санкт-Петербург і це, можливо, ще є Нью-Йорк. Більше міст з такою силою, традицією в світі немає. У нас є велика історія, бо навіть шаховий клуб, який створили тут у Львові, він був той самий рік, як футбольний матч, 1894 році, 25 листопада в Гранд-Отелі зібралися 45 львів'ян, які вміли грати шахи і заснували львівський шаховий клуб. Ну, львівська школа є тренерська фантастична, тому що як був у нас засновник цієї школи тренерський Олексій Сокольський, після Олексія Сокольського якраз його одним з слухачів, я не можу сказати учнів, слухачів був Віктор Миличкарт.
Віктора Карта називають батьком львівських шахів. Карт відомий також тим, що свого часу допомагав пізнавати шахові премудрості молодому Гарі Каспарову. Віктор Еммануїлович ще той дивак, не любить нічого записувати. Тож учні, які прагнули стати тренерами, повинні були по крупицях акумулювати його досвід. Ні, в 76-му році було відкрите шахове відділення Львівського інституту фізичної культури. Мені трошки смішно було, вони спочатку були разом з штангістами. У них була одна група, половина штангістів, половина шахістів. Найголовнішим тренером став Володимир Гребінський, який взяв естафету Віктора Наїловича Карта і виростив 11 гросмейстерів. Якщо дитинка хоче займатися, якщо в неї горять очі, якщо її важко відтягнути від шахової дошки, значить вже в неї є якісь здібності, є якісь. Наскільки великі, то вже розкривається з часом. Видно, наскільки вона володіє логікою, наскільки вона має шахові якісь такі пам'ять, шахові якісь параметри, щоб бути серйозним шахістом. Ну, є багато різних тренувань. Це перше вивчення класики, вивчення класичних методів гри. Є другий момент, який важливий дуже. Це аналіз партії, які зіграні. Це є робота над помилками. І є дуже багато специфічних вправ на різні теми, на різні частини партії. Ну і плюс вивчення дебюту, звичайно. Дійсно треба, щоб пройшов великий період часу, багато чому навчитися. А є багато людей, які все життя займаються шахами, і вони цього не змогли досягнути. І от остання наша вихованка Наталя Букса, чемпіонка світу до 20 років, є його вихованкою Володимира Грабінського. Ну, ще кількох тренерів. Вона працювала не тільки з Грабінським. Але це показує, що, бачите, в нас є зараз і чемпіонка світу серед жінок, і найбільш талановита молода шахістка, чемпіонка світу до 20 років. Так що школа, звичайно, працює і розвивається. Матч «Фіде» зазвання чемпіонки світу з шахів у місті Лева. З 1 по 18 березня. Стань свідком народження наступної шахової королеви. У дитячих снах завжди чекав, коли ж знову побачу його. У кімнаті батька я так часто знаходив це місто у потаємному дзеркалі. Мов Кулівер дивився на його смачні будиночки, відлиті з темної чоколяди. Нарешті ми їдемо туди. Наші діти подарували нам цю подорож на річницю шлюбу. То ось ти який. Розпускають коні сіхи, а розгуст, мов дим. З рвучим вітром буйногривим, бути вічно юним, вічно молодим. Молодим. Даруйте Львів своїм рідним. З ним варто познайомитись.
Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні п'ята партія матчу між Марією Музичук та Хо Юфань. Хо Юфань буде грати білими, Марічка – чорними. І сьогодні в студії працює міжнародний гросмейстер Михайло Олексієнко. Та жіночий міжнародний майстер Нелі Олексанян. Отже, перший ход буде робити Хо Юфань. Зараз ми її бачимо. Вона потирає руки перед боєм. Так, чекає спеціальних гостей. Як завжди, така цікава, гарна традиція, що запрошуються різні гості з різних сфер діяльності. Сьогодні, наскільки нам відомо, будуть футболісти нашого львівського клубу «Карпати» робити перші ходи. До речі, мені вчора така думка прийшла в голову. От вони швидко роблять за білих і зразу питають, який хід за чорних робити. Але буває таке, що іноді тобі треба подумати. Тобто, ну, наприклад, вона зробить там Б3, або це ну, щось таке, що вона не грала. Ти можеш і не мати готового. Цікаво, як, що буде в такій ситуації. Ну, я думаю, Марічка скаже, я хочу подумати. Мабуть, що так. Ну, сподіваємось, що обоє будуть добре готові в дебюті. От, дуже цікаво, що сьогодні другі партії підряд Хо Юфань грає білим кольором, не чорними, як очікувалося, а по контракту. Так, це, я ж так до кінця не впевнений в логіці таких дій, що, але так я зверну увагу у більшості матчів, наче якщо не у всіх, в якийсь момент колір ламають, щоб було дві підряд буде Марія вчора грала, вихідний був, грала чорними і сьогодні знову чорними. Ну, то, щоб не було психологічної переваги, щоб наприклад, в Марії Ковтора почала матч білими, і вона якби... Щоб вона весь час ніби так. попереду. Але з іншого боку було б логічніше, ну, після п'ятої партії, рівно на середині. Але а тут так, якби... не поламаєш, можна після шостої. Тобто треба вибрати парну партію. Так. Мабуть, що так, і вибрали після четвертої, що колір повторюється. Можливо, це... Подивимося, як воно повпливає на матч, на хід матчу. Так, час пішов. Це звідки 4? Ти знала, я Нелі? Я не знаю. Я не знаю, тому що він до того не був зроблений. І Марічка зразу матчі. Це 6, тобто вона була готова. Цікаво, я одразу перевіряю дебютні репертуари обох шахісток. Так? Я хотіла запитати, чи можливо є 4 другим ходом і перехід в Каракан? Можливо, так. Це 4, це 6, є 4. Перехід в Каракан, точніше в атаку Панова. Так. Ну і далі це Д або Д4, але вони, бачу, швидко розіграли. Ну, кінь Ф3, Д5 і Ж3. Цікаво. Значить, хочу сказати, що в Хо Юфань, згідно бази, якраз щойно оновив до останніх партій, білими вона грала Е4 650 разів, перший хід. Досить швидко. А 15 ходів – С4. Вже з сьогоднішньої партії. Тобто, ну, колосальна різниця. С4 вона дуже рідко грає. Стратегія матчів, як показується, грати то, що ти найменше грав. Не так, там, де в тебе в китаянки, дуже великий або взагалі досвід, нове, або... Так. Або от, і на С4 тільки один раз не грала С6 у 2014 році. Це була Стефанова, дуже сильна болгарська гросмейстер. Болгарська. Чемпіонка світу серед жінок. Екс-чемпіонка світу серед жінок. І китаянка грала Е4. Тобто після ходу кінь Ф3 в неї взагалі партій не було. Д4 вона взагалі майже ніколи не грала. Тобто вона обрала таку стратегію. Зараз я перевіряю партії Марії. С4. Ага. На С4 Марія завжди обирала або С5, або Ф5. Тільки два рази в своєму житті вона грала С6. І один вже цього року, 28 січня в Гібралтарі. Я думаю, як суперниці готуються до наступної партії, вони можуть дивитися, що було найрідше, і готувати саме ті варіанти, які були можливо. Найрідше. І це буде має глузд. Або принаймні те, що грала останнім часом. От Марічка останнім часом грала відкриту іспанську партію, хоч завжди майже дуже рідко її вибирала, і тут вибирала. А тут... Так, одна партія, після С4, С6, кінь Ф3, Д5,
G3. Вже після третього ходу ні в кого з шахісток ця партія не зустрічалась. От, цікаво, останній чемпіонат України серед чоловіків, в якому грала Марічка, і партії якого не транслювались. Коли вони будуть опубліковані? Після закінчення матчу? Попередньо я чув інформацію, що після закінчення матчу. Тобто, коли вже не буде сенсу, скажімо так, їх приховувати. Тоді мають бути опубліковані. До речі, мушу сказати, що ця система дуже, дуже надійно вважається за чорних. І за білих, так? За білих, безумовно. Нічим не ризикують. Мушу зазначити, що, звичайно, бувають ходи і ДЦ в цій позиції. Тобто, але цей пішак дуже швидко відбирається назад. Тобто, це не є жертва пішака, насправді, в цих позиціях. От. Чому це дуже надійна система? Тому що дуже часто в таких позиціях буде розмір CD, CD і D4. І буде повна симетрія, в білих зайвий темп, невеличкий тиск на позицію чорних. До речі, як на мене, це трошки зміна стратегії від китаянки. Вона в двох партіях білими, вона дуже так агресивно і ризиковано розігрувала. Тобто здвоювала пішаки. Можливо, вона не чекала C6? Мабуть, що так. C6, звісно, не очікувала, тому що Марія тільки один раз грала на опені в Гібралтарі. Один раз в 2012 році, згідно моєї бази, і в Гібралтарі в кінці січня C4, C6 вона походила. Тобто вона теж її здивувала. Нарешті перший раз, що мені здається, що Марія перша здивувала Хоу Іфань. В інших партіях, я так пригадую, завжди китаянці вдавалося перші здивувати Марічку. Так. А сьогодні, судячи по часу, така позиція ні в кого з них не зустрічалась. В практиці. Які можливі активні плани за білих, уникаючи симетрії? Уникаючи симетрії, тут ходять переважно пішак на D4 йде. Тому що потрібно за центр боротись. Наприклад, зараз я мушу глянути по базі, але, наприклад, якщо ферзь C4 є ще хід, так. Якщо білі нічого не зроблять, то чорні можуть їх піти E5 і зразу за центр поборотись. E5 і кінь E7. Ферзь C4 дуже ідейний хід в цій позиції. Не впевнений, що саме в цій позиції. Грались партії саме в цій позиції. Хоче побити на D5? Так. І щоб не були пішаком. Взагалі в правилах, які ми вчимо там, чи дітей, чи коли тільки починаємо вчити грати в шахи, рекомендується, дуже хочеться зразу вивести ферзя і щось забрати, але насправді цього робити не варто, тому що ферзь попадає під темпи. Але в даному випадку, це сучасні шахи. Ідея ходу ферзя 4, це звісно зв'язка. І, наприклад, якби чорні зробили звичайний хід кінь F6, після CD ходу CD б не було. І прийшлось би бити, скажімо, конем, і потенційно білі би потім захопили центр пішаками, і отримали би дуже хорошу перевагу. Ідея ходу ферзя 4 заставляємо чорних щось з цим пішаком робити. Або бити, на хід ферзя 4, зараз я дивлюсь по базі, були ходи Е6, наприклад, непоганими результатами чорні Е6 ходили. А тут немає ніякої форсованої нічі часу? Ні, принаймні я такої не знаю. Тобто тут після Марічка я швидко маю пішла перехід, ДЦ. Перехід цікаво. Веншпіль рівний. Е5. Угу. Ні. Марічка дуже готова в позиції, яка досить рідко зустрічається. Я мушу зазначити, що найчастіше зустрічається в цій позиції рокіровка, наприклад. І на кінь F6, ферзь А4. Зараз я перевірю, щоб не обманювати наших інтернет-глядачів, рокіровка, кінь F6, ферзь B3, саме в цій позиції ферзь A4 ходу немає, дійсно. Це можливо замість хід D4, зараз я мушу подивитись, D4, кінь F6 і ферзь A4. Так, переважно замість рокіровки D4 і ферзь A4 гралось частіше. Тобто замість двох нулів, оце типова позиція. І на кінь F6, ферзь C4 з тими ж ідеями. І, скажімо, якщо тут же чорні б'ють, то білі трошки наразі краще контролюють центр. Це теж ігрова позиція. Тут кінь F7 або кінь B7 часто ходи зустрічається. А чому не рокіровка? Цікаве запитання. Чому не рокіровка? Рокіровка.
рокіровка, рокіровка, логічніший основний хід. І ну, перехід в позицію, де білі виводять ферзя на А4, вже без ідеї зв'язки просто захищають пішака. Тому що пішак все-таки під боєм, і білі, якщо з С2 захистити, то слон F5 одразу послідує. Ферзь Б3 є хід, а є хід ферзь С4. Але ну, це такий екскурс в те, чого не сталося. Де це ферзь С4, і Марія дуже швидко грає Е5. Ну, вона бореться за центр пішаками. Ідейний, дуже ідейний хід. І, можливо, вона... десь слон Е6 з темпом хоче так, піти. Так, вона намагається використати те, що білі швидко розвинути занадто свої фігури. Швидко розвинули ферзя. Вона швидко ходить Е5. Ідея, що тепер Д4 білі не можуть піти. Так? Угу. І структура стає трошки подібною на англійську партію, зараз я покажу, на c4, e5, якби тут був хід e5, дуже часто може зустрічатися, ну, скажімо, якась така структура, досить популярна на високому рівні. Угу. Правда, там пішак на c6, кінь іде на c6. Тобто чимось ця структура, що в нас зараз є, подібна на сицилійський захист з переміною кольору. Угу. Єдине, що білі вже потратили декілька темпів ферзем, цей ферз потім повинен буде на c2 вернутися, його слон Е6 ходом потурбують. От, і ми будемо мати якогось такого варіанту дракона з іспанської партії, сицилійського захисту, варіант дракона, можливо, може бути. Наскільки я пригадую, Марічка грає варіант дракона. Д3 вчора пішли, білі пішли. Д3. Наскільки я пригадую, зараз я перевірю по базі, одну хвилинку. Марія Музичук зараз... грає варіант дракона за чорних в сицилійській партії. А тут вона має ніби позицію проти варіанту дракона, тобто вона може мати певні якісь ідеї, як розігруються ці позиції за різний колір. А хіба в варіанті дракона ферзь так стоїть в чорних? Не стоїть. Не стоїть. Не стоїть, але я маю на увазі, що структура дуже подібна. Єдине, що пішак на C6. На C4, ну, там. В даному випадку за чорних я би більше в мінус порахував. Я би, можливо, хотів, щоб пішак на C7 стояв. Щоб кінь на C6 виходив. Д3, кінь Е7. Але пішак на C6 перекриває слон діагональ. Так, дуже тепер слон на G2 дуже обмежений. Єдине, тепер треба як важливо зрозуміти, як розставити тут фігури. Як закінчити розвиток. От за білих і за чорних. Зараз, я думаю, деякий час будуть сторони завершувати розвиток фігур. От як би Тинелі, наприклад, за білих. Якщо я тобі даю 5 ходів вперед, як би ти закінчила розвиток? Чорні пішли приблизно. Кінь Е7, рокировка. Ну, мабуть, я не знаю. Можливо, потім слон G5. Можливо. Ну, насправді дуже багато є тут клітинок для кожної фігури. За білих я би, мабуть, ну, ферзь на C4 некомфортно стоїть. Його звідти, ну, нападати будуть на нього. Він вернеться, мабуть, що на C2. Я так думаю. Так. Рокіровка коротка, звісно, буде зроблена. Але після того, як слон Е6 підуть? Чи зразу? Можливо, зразу, тому що хочеться коня на C3 вивести активну позицію. А тоді на ферзя нападуть ходом слон Е6. І він... А ферзь Б4? Буде незручно себе почувати? Тут теж його там можуть. А5 ходом десь з... А на Б7 пішов? На Б7 поки що під боєм. Так, я... Ну, можливо, і так. Ну, але після, якщо пішака захистять ферзь C7, то я, може, якось кінь Е4 встигну піти, ні? І потім можливо. Ферзем на D2. Можливо. Ну, я не знаю, може. Якщо слон вже на G5, так, якщо слон буде на G5. Але приблизно розстановка, мені здається, в ферзю рано чи пізно білих прийдеться повернутися назад. Кінь вийде, скоріше за все, на C3. Слон з C1, ну, на G5 його звідти ходом H6... Ну, я би не хотів віддавати двох слонів в такій позиції. Тобто він повернеться, мабуть, на Е3, і білі будуть грати на ферзевому фланзі, можливо, спробують Д4 провести, можливо, атака пішакової меншості. Я по-російськи просто знаю, пішечного меншинства. У білих? Так, от тут ми маємо два пішаки і напіввідкриту лінію. Чорні мають три. Якщо білим вдасться провести А4, Б4 і Б5, то ми би створили деякісь слабості за чорних. Як в ферзовому гамбіті, ну, таке поняття, класичне поняття, атака пішакової меншості, я б так переклав.
Тобто переважно це має бути напіввідкрита лінія, як в даному випадку лінія С. І білі будуть насувати А4, Б4. Якщо підуть Б5, то після БЦ може створитись слабість або ну, захопиться більше простору. А чорні, як би я, тобто за білих я приблизно описав, що б я робив. За чорних, звісно, рокіровка буде. Я думаю, слон вийде на Е6 в чорних, з темпом все-таки. А6 треба буде профілактичний хід зробити. Кінь, мабуть, на D7 вийде. І... А от що далі робити, мені важко сказати. Можливо, чорні... F5? Можливо, F5, але хід F5 все-таки, якщо ходиш F5, треба мати загрозу, наприклад, Е4 піти. Або якусь атаку. При коні на Е7 я не впевнений, що після ходу F5 кінь на Е7 трошки не там розміщений. Добре, а в драконі? Що роблять білими в драконі? Якщо згадати переміну кольору. Чорними, тобто що чорні роблять в варіанті? Ні, що білі роблять білі в драконі, варіанті. То мусять зараз робити чорні. Ну, взагалі вважається варіант дракона, якщо не робити різні рокіровки, якщо не, білі не йдуть в довгу рокіровку, а теж в коротку, то вважається, що немає переваги. Тобто, що позиція рівна, ну, дуже намагається взагалі ось так, кінь іде сюди. Клітинка на D4, іноді слон виходить так, але це знову ж таки залежить від, в даному випадку, пішак на C6, тому треба буде серйозно міняти, змінювати плани. Так, от Марічка наразі задумалась. Ну, рокіровка, були такі партії, зараз я гляну по базі. Крім короткої рокіровки, логічних ходів не видно, але я думаю, Марія вже намагається зрозуміти, як їй далі розставляти. Я думаю, не треба поспішати з рокіровкою, тому що треба з'ясувати, які якщо пішаки на білі будуть рухати пішаки на ферзевому фланзі, що мають чорні на то сказати. Йому треба щось подумати вже зараз. Зараз я подивлюсь, хто з сильних. Ці партії на високому рівні, ця позиція фактично не зустрічалась. В останні роки, тобто якщо посортувати по 98-79 роки були різні партії. Ну от глянемо, як Свєшнікова розіграв цю позицію. Свєшнікова була Євгеній Свєшніков, 79-й рік. Коротка рокіровка. Ферзь C2 білі зразу відійшли. Кінь А6. Кінь C3. Кінь пішов на B4. Така. І на ферзь B3 C5. Ага, я якраз хотів зазначити, для коня, і потім на D4 кінь повертається на ферзь C4. Тут, правда, якийсь був форсований варіант. Ферзь C4, B6, цікаво. Кінь б'є E5, слон б'є E5, слон б'є A8, слон D4, цікаво. Без якості, без пішака. Що загрожує? Два слони? Що за... Мені здається, проблема в ферзі. Ферзі, але я не бачу, як його зловити поки що. Не зловити, а повторенням. Слон Е6, ферзь. І слон Д7. Ага. Грозить повторення, дійсно, грозить повторення. І після ходу слон Д4. Ага, грозить. А, і так партія закінчилась. Цікаво. І Марічка знову. Марічка вона зразу знає пішла кінь. Ідеї. Вона знає ці ідеї, дійсно. Вона знає ці ідеї. От. Вона вивчала класику. Вона не зіграла автоматично коротку рокіровку, а зробила одразу хід кіня 6. Можливо, обмежуючи білого ферзя, після слон Е6 вже не можна відступити на Б4. Ну, я не знаю, чи то добра клітинка для ферзя, але після ферзь C2 вже C5, напевно, і кінь Б4 з темпом, можливо. Тобто ідея ходу кіня 6 мати... В слон Е6 напасти. До речі, ось це є мінус раннього розвитку ферзя. Він постійно попадає під темп. От слон Е6, розвиваючи хід ще й з темпом. Ферзь відійде на C2, кінь Б4, активний хід вперед. Тобто вона не поспішила з рокіровкою, не зіграла по шаблону, можна так сказати? Ну, скажімо так, зовсім не шаблонно. Насправді, коротка рокіровка нікуди не втікає. Можливо, тут якісь є нюанси в порядку ходів, які Марія знає, а ми не знаємо. Деякі початківці їх вчать, ну, дітей завжди вчать, що треба скоро робити рокіровку і потім вже думати над планами в позиції. Так. Але Марічка нам демонструє, так, що... Ну, тому насправді так, це перший крок. Спочатку треба навчитись зробити рокіровку, сховати короля і закінчити розвиток. Наступний етап – це ти вже починаєш розуміти нюанси, що іноді рокіровку можна на хід затримати, тому що важливо зараз зробити той чи інший хід. У мене якась така зразу аналогія,
От якщо коли ми дітей вчимо, дітей в школі вчать додавання, скажімо, і віднімання. Ну, спочатку вчать, що є 1, 2, 3, 4, 5, 6. Прості речі. Прості речі, віднімання. Коли спочатку вчать віднімання, кажуть, 1 мінус 2 не можна віднімати. Ну, можна ж насправді. Ну, але потім... їм кажуть, не можна, вони ще не готові до наступної інформації. Потім пояснюють, що з'являє, є насправді від'ємні числа. 1 відняти 2 можна, це буде мінус 1. Або коли вчать множення і ділення. 3 на 2 не ділиться. Спитати будь-яку дитину до, ну, мені важко стати до якого класу, скільки буде 3 поділити на 2. Ділити не можна. Ну, насправді ж можна ділити. Просто ще, ну, недостатньо інформації, щоб використовувати цей. Так само тут. Можна затримувати рокировку, але якщо ти знаєш, що ти робиш, і ти володієш більше інформацією, ніж коли ти тільки починаєш вивчати шахи. Кінь H6. Марічка згадує. Марічка дивиться, згадує ідеї, тобто вона ще в своїй підготовці. А не можуть білі якось зараз піти H4? Тому що кінь не на F6? Ну, я так питаюсь, тому що я не знаю. Я б хіта H4, я б хіта H4 розглядав, але до рокировки. Ну, я думаю, що чорні вже не будуть вдовго, чи ще є можливість вдовго? Вдовго ні, насправді, пішак на C6 настільки компрометує довго рокіровку, B4, B5 дуже швидко позиція відкриється, але от хід H4... передчасний. Ну, так, ми ще не закінчили розвиток. Так. При турі на H1 дуже часто ходять H4 з ідеєю H5 і створити проблеми по лінії H. А так H4, H5 чорні не бояться. Це в повітря. Так, і все-таки трошки полежи 4 ослабляється. Тобто там може в якийсь момент опинитись слон, і його буде дуже важко звідти забрати. А от до короткої рокіровки дуже часто саме в англійській партії за білих, H4 дуже часто зустрічається. На Грюнфельд бувають в будь-який момент, до рокіровки ходять H4. Як тільки пішак на G6, завжди хід H4 слід розглядати, але майже ніколи після короткої рокіровки. І справа не в тому, що чорні підуть вдовго і мат поставлять. Ну, просто без тури на H1 він наразі не... Слід його, ну, іноді він може бути важливим, корисним, якщо боротьба йде за поле G5, або H4, H5, і білі раптом атакують на королівському фланзі. Таке теж можливо. Так, а питання, що зараз робити білими? Слон G5? Як продовжити розвивати? Ну, от клітинка G5 мені наразі не дуже до вподоби, тому що я зразу ходжу H6, і тоді потрібно або віддавати слона, одразу давати. Ні, слон G3? А H6 – корисний хід за чорних, на мій погляд. Тому що мені, от, мені здається, чорні рано чи пізно підуть слон E6. І щоб той слон стояв там, треба, щоб кінь G5 його не турбував. Мені здається, H6 в таких позиціях завжди корисний хід, це не є ослаблення. Хіба що білим вдасться ферзь H4 і там потурбувати того пішака, але мені здається, цього не станеться, бо там кінь F5. Слон G3 і якось потім ферзь C1 з'являється, ні? Ну, і є король H7. Ну, якби, скажімо, вдалося, потім зараз H4. Я покажу. От нехай так, і я роблю якийсь такий хід, і слон E6, і, наприклад, ферзь C1, якась ідея є, ми не даємо зробити рокіровку. Пішак на H6 під боєм, і не зрозуміло, як чорним закінчувати розвиток. Хоча завжди є хід кінь F5. Тобто, бувають такі ідеї, що провокують хід H6, але єдина ідея – не дати коротку рокіровку. Інакше хід H6, в принципі, є корисний. Що ходити білим? Ну як, кінь C3 хід напрошується. Ну, от слон E6 неприємно, прийдеться ходити ферзь H4. І потім таки повертатись на C2. Скажімо, коротка рокіровка. А, я хотів слона на Е3 виводити, я тепер не хочу. Там кінь F5 всюди буде. Кінь F5 цього слона. Ферзь А4. Як закінчувати розвиток? Слон D2, мабуть. Тепер мені слон Е3 хід не подобається. Тут всюди після цього треба рахуватись таким ходом. І на слон G5 ферзь відійде, і того слона попросять, а кінь, в принципі, і так хоче попасти на D4. Це ключова клітинка в цих структурах. Тобто, як за білих. Як ти вважаєш, комп'ютер оцінює цю партію, позицію зараз? Саме цю позицію. Чорні зрівняли? Я думаю, чорні урівняли. Зараз я проконсультуюсь з вищим шаховим розумом. Ну, тут, насправді, він всі позиції такого типу оцінює рівність. Наприклад, мені в один момент Мартин Кравців розповідав, він щось вивчав оці структури
англійської партії, от C4, E5, чорні D5, дуже подібні, лише що пішак на C7. Там комп'ютер в якійсь в дебютній позиції, перших 6 пропозицій, які він дає, вони в околі рівності. От, ми маємо в нас гостя. Прошу посередині, я вас попрошу. Зараз нам ще камеру поправлять, щоб вас було видно. У нас в гостях Олег Березюк, народний депутат, голова фракції «Самопоміч». Добрий день. Колишній психіатр, правильно вас? Колишніх психіатрів не було. Не було. Як і колишніх шахістів. Ніхто ніколи. Це не завжди, будь-який це не завжди, бо це система мислення так само, як і система мислення в шахах. Скажіть, будь ласка, які вас, чи ви вперше сьогодні на цьому, на цій події, вперше, які у вас враження? Вперше, бо я зараз працюю не тільки у Львові. Навіть моє місце праці тепер Україна, і я повернувся з Миколаєва, Одеси, Чорноморська, у нас тепер місто є, Ілічівськ. Ілічівськ на Чорноморську. І знову повертаюся в Київ, Львів, моє дороге рідне місто, для мене тепер тільки інколи. Але я прийшов сьогодні сюди, по-перше, хотілося побачити цю видатну подію, але ще одна річ, я приїжджаю вчора додому, відкриваю очі, бо я приїхав вночі, відкриваю очі, а мій найменший син стоїть переді мною з шаховою дошкою і каже, ну що, давай. А скільки йому років? Йому 8, але справа в тому, що справді в хаті якась, мене не було цей тиждень цілий. В хаті ціла така шахоманія. Атмосфера шахів. І я хочу вам сказати, я відверто вам кажу, не очікував цього. Бо вони ходили на шахи, як завжди, знаєте, хлопці. Але оця промоція чемпіонату перетворила це в хлопців, які зазвичай сидять в комп'ютері, і не можемо їх від них відігнати, крім того, як виключити в хаті інтернет. Вони сьогодні цілими днями грають в шахи. Тобто промоція і проведення такої події в Україні, у Львові, зокрема, є фантастичною. І кажу вам це на досвіді власних дітей. Ми сьогодні сюди зайшли для того, щоб ще це підсилити. Але задача є це розповсюджувати по Україні. Бо, на жаль, є проблема. У Львові шахи навчають вже в школах. Тепер я знаю, що хлопці з федерації роблять це в садочках. А найбільша проблема є, в інших містах немає тренерів, які би навчали просто дітей в школах. У нас є тренери, які можуть навчати чемпіонів світу в Україні. І тому ми сьогодні навіть тут зібралися і сказали, давайте ми попросимо якісь з університетів, візьмемо найкращих людей, які це харизматично вміють робити, створимо курс навчання для вчителів в школах, курсів навчання шахів, і почнемо це робити. Кажуть, ну, міністерство треба. Я проти міністерств, я є не центробіжна людина, не треба туди дивитися. Децентралізація. Кожне місто має прекрасні ресурси для того, щоб витрачати такі маленькі гроші на такі важливі речі, які змінюють когніцію, погляди, роблять людину терпеливішою, але разом з тим гнучкішою у своєму мисленні. Можливо, використати досвід в Вірменії, там менше населення, але вони провели такі турніри маленькі, виявили першорозрядників серед любителів, тих, хто вміє розставляти фігури і потім грати, і потім провели для них курси, спеціальні семінари. Прекрасна і так вони в Вірменії також ввели шахи в школьну йдеться, програму. Бо ми трохи, це така пострадянська звичка готувати зразу чемпіонів Олімпійських ігор. Насправді треба готувати мільйони людей, які просто... А серед них вже вийдуть? А вони виростуть як з якісної природньої. Ну так, я б сказав, тут навіть дві цілі можна. Одна ціль, чим більша маса людей грає в шахи, тим швидше на верху піраміди хтось буде сильніше. А друге, це взагалі в цілому корисний вид діяльності, особливо для дітей з теперішніми всіма розвагами. Він поєднує дві речі. Стереотипність, все-таки стереотипний, так. З іншого боку, воно дуже гнучке. Майже як гра в будь-яку гру на комп'ютері, що є на сьогоднішній день страшним вірусом. Ви згадали про Чорноморське, я згадала про Остапа Бендера. Там події відбувалися саме у Чорноморську. Я ніколи не думала, що таке місто існує на світі. Дійсно, вже недавно декомунізували. Можливо, воно зовсім недавно. І дуже багате місто. Я думаю, що вони будуть другі після запровадження всіх шахових шкільних навчань. Тому що люди, які дбають. Знаєте, був здивований рішенням Міністерства освіти про те, щоб зменшити кількість годин навчання в мистецтва в школі. Малювання, музику. Я здивований.
Тобто замість того, щоб зменшувати кількість калькулюсу, який по великому рахунку мається на увазі, ну, алгебра, вища математика, в школі воно таке поняття відносне, і збільшувати кількість математики через мистецтво, та сама математика, ноти тоді та сама математика, тільки в інший спосіб. Шахмати – це та сама математика, тільки в інший спосіб. Але це спосіб ігровий, цікавий. І от ми разом з Ілічівським зараз будемо робити цікавий урок музики. Чорноморського. Дякую. Чорноморського. Треба звикати. Треба звикати. Бачите, навіть ми, західняки, а вони мучаться також. Для них це також непросто є. Будемо готувати якісний урок музики для всієї України. Як народжується звук симфонічним оркестром для дітей 5 класу. Я думаю, що це можна і шахмати також долучити. Цікаво. Надихає, бачите, чемпіонат надихає. Так, я дуже, заходиш сюди що і зразу, діти діти почали цікавитись тим. Це насправді дуже важливо. Дуже шахи стільки всього позитивного, особливо в дітей розвивається, вміння і посидіти трошки, не відволікаючись на чомусь зосередитись. Зараз це, на мій погляд, велика проблема. Я вам кажу, як лікар, це є дуже цікава річ, що з одного боку це посидючість, а з іншого боку неймовірна гнучкість в мисленні. Для що нас дівчата сьогодні? Які перспективи? Ну, в принципі, в чорні непогано стоять, вийшли з дебюту. Там Марія здивувала її в дебюті. Так. Вони ніколи не мали подібних позицій в практиці, але от в неї зараз бачу на 7 хвилин більше часу. І вона трошки краще цю позицію відчуває. Комп'ютер дає повну рівність наразі, комп'ютерна оцінка, ну, додатня, це в користь білих, від'ємна в користь чорних, 0.00, тобто він до сотих дає рівність таких позицій. Тобто я так бачу, Марічка розкочегарюється. Ну, так. Ну, остання нічия була дуже цікава, тому що вона в якийсь момент переграла комп'ютер, який не бачив тої нічі, вічний шах там був, заздалегідь вона його побачила. Я включав комп'ютерну програму. Так, вона не бачила. Вона не бачила. І, можливо, підготовка китаянки. На мій погляд, за дошкою, хоча я потім читав різні статті. Що вона це була готова? Ну, мені здається, що вона не була готова, що вона знайшла за дошкою. Я теж так думаю. Тому що якщо вона знає стільки, то вона просто може боротися проти Карлсона. Це неможливо на жіночому рівні, все ж таки, має стати рольовою моделлю. Що ви маєте на увазі? Рольовою моделлю для дівчат і хлопців. Що? Молоденьких, вона ж молоденька. Для того, щоб бути успішною, треба працювати. Молода, красива, успішна. Так. І львів'янка. Ну, хоча китаянка не відступає, вона така харизматична, хочу вам сказати. Багато львів'ян залюбилися в китаянку, це гарна ідея. Це спорт, так має бути. Та насправді дві дуже достойні. Достойні. Ну, я хочу сказати, що китаянка, щоб досягнути цього рівня, вона працювала, можна сказати, з 8-ї ранку до самого вечора з самими сильними шахістами Китаю, з чоловіками. Вона, вони все роблять там, сидячи. У них, якщо в когось є талант, то вся країна мусить допомагати цій людині. І ви можете собі уявити ту масу людей, з яких виявляється цей талант. З мільярдів один, і йому допомагає вся країна. І то я думаю, що зараз Марічка вона бореться проти всієї китайської системи. Правда. Марічка є просто продуктом сильної генетичної структури українців, і зокрема на заході країни. Ну так, її батьки завжди був сильний. Знаю, що вона родом зі Стрия. Стрия і Стрия всі сильні українці. І батько, і мати грали шахи, і були. І я грала декілька партій з мамою, і то вона дуже така тактична, дуже агресивна шахістка. Вона дуже любить жертвувати. Я пам'ятаю партії, де я забрала одного пішака, потім другого, а потім, коли я забрала третього, я побачила, що вона мені може поставити мат в два ходи. Так. Але Наталя тоді мені не поставила його, і після партії я, звісно, я пережила шок під час партії, тому що я то бачила, вона ні. Вона дуже така тактична мама. І я думаю, ті гени передались до Марії. Тому сьогодні вся Україна спостерігає, весь світ спостерігає, а я думаю, люди такі, як ми, які є на сьогоднішній день функціонерами, маємо створити умови, де багато дітей могло би знайти себе краще. А батьки знайшли їм заняття, бо іноді батьки самі не знають, що робити з дітьми. Дітьми, а це так дешево і насправді ніяких витрат немає.
І дуже велика віддача у майбутньому, тому що діти, які займаються шахматами, йому потім легко запам'ятовувати якісь речі. У них немає проблем з математикою, з вивченням мов іноземних. Мисленням логічним, алогічним, бо то все поєднується. Ну, на рахунок логічного я не дуже впевнена, тому що там є інтуїтивне, розвивається інтуїтивне відчуття якесь. Наслідок стереотипних рухів. Можливо, можливо. Цікаво. І бажаю вам успіху. Дякую вам. Дякую, що ви прийшли. Дякую, Олег Березюк, народний депутат України, голова парламентської фракції «Самопоміч». Дякую вам. Щасливо. Успіху вам. Дякую. Дякую. Так, зроблена рокіровка. Так, зроблена коротка рокіровка. І, до речі, слон D2 дуже тонкий хід. Не слон G5 і не слон E3, як ми розглядали. А яка буде ціль в слона на D2? Ну, він буде виконувати функцію? Слон, в принципі, так само, як і королева, як і ферзь, любить спокій. Щоб його не, на нього не могли напасти ні пішаки, ні коні. От так, так слон, тому слон на G2 чи на G7 дуже комфортно себе почуває. От, і, скажімо, якби білі поставили слона на Е3, рано чи пізно його може потурбувати кінь. Або з Д5, або з Ф5. І чорні би не хотіли, білі б не хотіли віддавати цього слона, ще й, можливо, здвоюючи пішаки. Тобто слон на Е3 стоїть нестійко. Слон на G5, так само його можуть звідти попросити ходом H6. Не любить слон, коли на нього нападає, люблять стояти в центрі, і вони не проти, коли на них пішаки нападають. Напав пішак, значить, десь клітинка ослабилась. От тому слон Д2 такий хід, ну, білі продовжують розвиток, рано чи пізно з'єднують тури. Угу. Тепер кінь з B1 100% піде на C3, хіба що щось неймовірне станеться. До того ж, ідея ходу слон D2, на мій погляд, була, що після, наприклад, потенційного слон E6 ферзь C2, кінь має ходу кінь B4. Угу. Так. Ну, такий загальний, розвиваючий, дуже логічний хід. Марічка зробила коротку рокіровку. І от тепер... Хоїфань потрібно визначитись. Тут взагалі є декілька планів в таких структурах. Один з них я вже вказав, що ну, насувати пішаки на ферзовому фланзі. Так само кінь би себе комфортно почував десь на клітинці C5, зазвичай в таких структурах. Тому що якщо кінь прийде на C5, і якщо чорні надумають його ходом B6 вигнати, тоді дуже сильно ослабиться діагональ, і слон стане ще сильнішим. От, тобто одна ідея білих грати на лінії C на ферзовому фланзі. Інша ідея, іноді білі намагаються провести D4. І, скажімо, після можливого розміну пішаків спробувати заволодіти центр. Так само типова ідея буває F4. Так само боротьба за центр. Ну, в даному випадку ні один, ні другий, мені не видається, що це може статись в найближчому майбутньому. Іноді, що білі грають, так само є типова ідея тут. Іноді білі роблять парадоксальний хід E4. Закривають слона, слабість на D4, закриваючи слона, але ідея в тому, по-перше, дуже обмежується кінь на E7, по-друге, з'являється гарна клітинка слона на E3, там же його ніхто не потурбує, а потім білі можуть спробувати підготувати D4. От, ну, такі різні динамічна ідеї. Так, якщо тобто, динаміка дозволить, то вони якщо динаміка собі... дозволить, якщо так. Чорні не окупують поле D4, тоді Е4 хід можливий. Тепер я зараз ще раз огляну на позицію. Мені тут хід слон C3 видається теж логічно. От скажімо, зараз слон C3 хід. Дуже нетипово для таких позицій, тому що переважно кінь стоїть на C6, і слон на C3 попадає під кінь D5, пішак на E5 надійно захищений. А тут слон C3 має якийсь сенс натиснути на пішака. Тобто F6 ходу немає, пішак під боєм, що робити? Треба захищати. Треба захищати. Ферзь C7, наприклад. Так, є хід ферзь C7. Ну, з іншого боку, якщо білим зараз не вдасться щось зразу зробити, чорні зроблять хід кінь D5 і будуть загрожувати, захопити перевагу двох слонів. Тобто слон на C3 не дуже комфортно стоїть, але якщо швидко вдасться щось зробити... Ну, D4. А може навіть B5, ферзь B3 і слон E6 якось? І потім... Пішаки насувати? Можливо, якщо вдасться насунути, не сильно ослабивши позицію. Так, тобто, тому що слон якщо ти маєш перевагу на якомусь фланзі пішакову, то не завжди треба чекати еншпілю, може, поки на тебе не насунулося пішакове в майн 6.
треба дуже нетипово для такої структури, але в даному випадку з конем на А6 пішаками цей бей, які можуть рухатись, скажу, в цих позиціях завжди ось цей кінь стоїть на С6. І ні про який рух пішаків не йде мова на ферзевому фланці. А тут з цим пішаком на С6 дійсно Б5, С5, якщо чорним вдасться захопити так центр, а тут мені вже тепер видається дуже реальним, скажімо, ну якийсь я хід зроблю, там кінь БД2, наприклад, Б5, ферзь відійшов, слон напав, ферзь відійшов, С5 захопили простір. Якщо чорним вдасться втримати оцю структуру, то дуже буде велика просторова перевага. Ну, це я так приблизний варіант. Тому що так, зараз діагоналі. Тут різні можуть бути проблеми із пішаком, Б5 і по діагоналі, але точно на порядку денному. Тобто, ну, сходом слон С3 чорним треба рахуватись. Все-таки я нападаю на пішака, і ні один кінь, ні один пішак не може допомогти. Треба бути обережним, щоб, не дай Боже, не програти того пішака. Ну, наразі слон С3, буде хід ферзь С7. Які, і отут треба Хуїфань визначитись з планом. Якщо вона хоче можливо, грати... Можливо, А4 якось піти, щоб не допускати Б5 десь? Ну, я не знаю. Ну, наразі Б4 ніде не стоїть на порядку денному, тому що Е4 буде, так? Тобто, ні, Б5, так, щоб не допускати Б5. Не допустити Б5. Ну, можливий хід, але тоді конем, мабуть, на А3 треба йти, і потім на С4. До речі, може, не така й погана ідея, скажімо, А4. Наприклад, слон Е6, логічний хід, ферзь відходить на С2. І поле Б4, дуже дивно, в таких структурах, знову ж таки, кінь завжди стоїть тут, і тут би чорні швидко пішли А5 і зафіксували б слабість. А тут ну, білі тут контролюють. С5 якось з'являється. С5, можливий хід, так. Правда, ну цей кінь погано розміщений, діагональ слабка, з кінь G5 треба рахувати сходом. Кінь G5, слон D5? Кінь G5 поки що є слон D5, так. А якщо я піду кінь C3, то буде кінь B4, я, мабуть, якось кінь так. Кінь А3, я можу кінь C7, ну не зараз. О, кінь може піти на C6. Ой, тут чорних прекрасна позиція. Один кінь іде сюди, другий іде сюди. Так, тобто хід А4 стратегічно ризикований, поле B4 все-таки ослаблюється. Але є така ідея, коня дійсно кінь може піти по такому манеру. На пішака Е5 трошки натиснути. Ну, наразі мені виглядає логічним наступні ходи за білок. Наприклад, просто відійти ферзь С2. Ну, просто відійшов, потім наступний хід кінь С3, потім А3, Б4. Ферзь С2. А чи може АБ5 зразу тоді? Ні, не виходить? Ну, все-таки це дуже ослаблюється позиція Б5. Я не бачу наразі ідею в конкретно в цей момент. Якби наступний хід був С5, я б зрозумів. А тут наразі проблеми для діагоналі. Треба все-таки розвиток спочатку закінчити. Наприклад, слабіше. Я, наприклад, так приблизний варіант. Наприклад, А6 профілактично. І білі, наприклад, пробують піти А3, Б4. С5, тоді С5. Мені здається, потрібно С5, тому що якщо якось продовжувати розвиток, хоча теж можливо і так. Після ходу Б4 цей кінь на А6 так дуже пасивненько стоїть. І якщо він десь почне, скажімо, переманеврувати на якусь іншу клітинку, після цього ходу дуже буде наприємно кінь C5. Ні, такого не можна вже допускати. Не можна допускати. Тому цей кінь з А6, скажімо, ну тут кінь C5 треба хід рахувати. Б4. Кінь Б3. І принаймні двох слонів чорні отримують. Хоча це теж цей дуже сильний слон. Цей слон на G7 наразі пасивний. Такі дуже типові позиції в таких структурах. Десь F5 вже можна чи не можна ще? Ну от F5 дуже такий хід відповідальний, мені здається, тому що якщо вдасться, скажімо, якщо після F4 буде якась атака, або Е4 хід буде на порядку денному, тоді F5 є сенс ходити. А так все-таки, ну, все-таки ослаблення. Я би, можливо, коня вів на D4. Якщо кінь стане тут, він буде гарно стояти, а якщо білі підуть Е3, то все-таки пішак на Д3 буде потребувати захисту. Так. Ну, тут насправді дуже складні стратегічні позиції, але я би розглядав от спокійну гру за білих, от вернутися ферзем, закінчити розвиток і спробувати Б4 провести. Це за умови, що вона обере план гри на ферзевому фланзі. Вона тому так зараз довго думає. По-перше, план треба вибрати. Можливо, білі хочуть Д4 провести, можливо, Ф4, можливо... Ну, складна насправді позиція, вони обоє її не грали. Ферзь С1. Ти бачиш? Довго подумала і розглянула хід, який зовсім не стандартний, але дуже ідейний. Але ми не говорили про нього при іншій, при пішку на 6. Так,
Ну, зараз, коли комп'ютер допомагає шахістам, такі ходи вони вже стають більш стандартними, мені здається. Вони не стандартні були років 30 назад. Мабуть, так, мабуть. Значить, ну, для наших глядачів я б хотів пояснити, яка ідея. Ну, хід виглядає, ну, зовсім, якщо зовсім негарно виглядає. Замість того, щоб завершувати розвиток, ферзь іде назад, стає поміж турами. І, ну, в чому ідея? Ідея в тиску по цій діагоналі. Мені здається, тут є дві ідеї. Перша, слон H6, розміняти слона на G7, і тоді пішак на E5 буде потребувати серйозного захисту. І, скажімо, після розміну чорнопольних, це одна ідея, розміняти чорнопольних і натиснути на пішака E5. А друга, можливо, слон стане на G5 і буде, ну, скажімо так, нервувати чорно. І щоб його вигнати, треба буде серйозно послабитись ходом F6. Ферзь C1, от мені цікаво, як... Я думаю, дуже сильний хід. Ну, знову ж таки, комп'ютер тут всюди дає щось приблизно біля нулів, і я би до кінця йому не довіряв в таких позиціях. Все-таки тут немає прямого бою, немає прямої тактики. Є боротьба ідеїв, і планів і маневрів, в яких він не дуже сильний. Ну, скажімо так, щойно він давав 0.00, після ходу ферзь C1, він там 0.03 в користь чорних. Ну, тобто, ні, нічого. Він не знає, що робиться, він щось собі. А от зараз він пропонує, дуже дивну річ, як на мене, він пропонує піти слон G4 і на H3 просто віддати цього слона. Ні, ми не будемо їм користатися в цих позиціях. А якщо зараз, от уявимо собі, що розмінялися чорнопольні слони, як білі можуть використати слабкість чорних полів? Ну, взагалі, треба слон на G7 пасивний. Він захищає пішака і наразі пасивну функцію виконує. Але потенційно він... Але ми давай заглянемо в далеке майбутнє. Ти бачиш, що Хоїфан, яка вона ходить турою з F1 на D1, і вона лишає туру на A1, то в неї дуже далекоглядні дуже плани. Далекоглядні і, можливо, плани, вона і зараз має. До речі, слід було зазначити, що насправді рокіровка з величезною загрозою є 4, бо якби білі зробили, ну, умовно, якийсь А3 якраз, якщо якийсь хід там H3, поганий хід, то є 4 вже серйозна загроза. Там, наприклад, білі б'ють, чорні б'ють, і програється якість, і з цим треба рахуватися. Тому вона зробила хід ферзь C1. Чи в неї От кінь F5. Марічка дуже походила кінь F5. Ну, це перший хід, який приходить в голову, тому що не хочеться розмінювати чорнопольного слона. Я на 100% не впевнений, тому що формально цей слон поганий. Він може стати дуже сильним, але наразі він поганий. І, ну, важко мені сказати. Ну, зазвичай цих фінкетованих слонів хочуть розмінювати. Я не знаю, чи я боягузка, але мені страшно лишитися без того слона. Ну, король трошки, чорні поля навколо короля ослабляється. Якби пішак був на Е7, то поле F6 було б захищене. А так, як і пішак на Е5, я десь уявляю собі коня на Е4, потім як він стає на F6, я не знаю. І мат. І може десь H4, H5, і навіть, ну, я не знаю. Ну, якось неприємно. Ну, Марічка дуже швидко пішла кінь F5. І Китаянка швидко відповіла ходом кінь А3. Кінь А3. Без А4. Без А4. Ну, кінь, зрозуміло, йде на С4, так? А якщо Б5? Б5 неможливо. Наразі. Неможливо, тому і вона користується тим. Так. І коли ти щось завойовуєш, ти маєш чимось поступитись, правильно? Зазвичай, чорні пішли конем на F5, але тепер пішак C6 без захисту. Без захисту, і B5 наразі ніде. Якось коні, вони не пов'язані один з одним. А коні наразі дуже нестандартно розміщені. Треба їх в одну упряжку якось. Кінь А3. Ну, тобто, що далі може відбуватись? Кінь стане на C4. І вони нападе. Будуть працювати, два коні білих, вони будуть разом нападати на пішака Е5. До речі, оскільки кінь вже пішов на F5, тепер слон на C3 себе буде дуже комфортно почувати. Скажімо, якийсь, наприклад, зараз слон Е6 хід, можуть бути проблеми, як захищати цього пішака на Е5. Якщо захистити ходом ферзь C7, то я можу ще раз на нього напасти. І прийдеться бити або бити коня. Ну, тут може вже й можна побити, але все-таки тут перевага двох слонів, хоч він наразі не є дуже сильним. Але два слони, хоча є 4 хід, треба рахувати. Можливий слон є 6 хід в цій позиції. Ну, кіня 3, ідея, кінь іде на C4. О, ще одна ідея. Якщо, наприклад, кінь C4, ні, то можна зробити хід тура B1, а потім B4.
серйозно обмеживши того слона. Коня, перепрошую, mm-hmm. коня. І після ходу B4 цей кінь буде дуже некомфортно себе почувати. По-перше, з B5 треба завжди буде рахуватися зі слабості діагоналі. А по-друге, потім вже білі можуть піти. Кінь C4, кінь на 5 може прийти. Буде тиснути на ці два пішаки. Так. Тобто, мені здається, вона скоро буде або B4 зразу буде ходити. Ну ж тут B4 наразі хід. Він ідейний, обмежити коня. Але наразі він не працює. Без якості. Слон не зловився. Але от після ходу кіня 3, скажімо, якщо чорні роблять, ну, наприклад, якийсь такий загальний посилюючий хід тура Е8, тут же хід Б4 може спрацювати. Е4, де є слон А1 і, наприклад, ферзь А1 з компенсацією. Або є, слон відходить, б'ємо ФЖ. І маємо якість з пішака за якість, але все-таки в чорних потенційно слабий король, кінь на краю дошки. Ну така дуже дивна і весела позиція, я б сказав. Тобто хід Б4 буде на порядку денному. Якщо Е4 не подобається, можна тура Б1 ходити готувати. Так. Ну а що робити чорним? Можливо, ферзь С7? Як завершити розвиток? Розвиток, так. Mm-hmm. Мені хотілося б якось захистити пішака Е5, поки ще на нього не напало, захистити mm-hmm. пішака С6 і десь ходити Б5. В стилі потім Карпова. Тура Б8, якось С5. Передбачити ще того, що навіть, ще, може, так. білі не зрозуміли, що вони так хочуть. Тобто ти пропонуєш ферзь С7. Ну, мій ферзь на С7, ну не... Мені не подобається також, але я хочу одним ходом зробити угу. якось дві цілі поразити. Угу. Якою Фаня грає? В неї кожен хід має якісь дві ідеї. Зараз мені, до речі, не дуже подобається позиція чорних. І дуже цікавий хід ферзь С1, тому що я розповідав, що якби тут білі якийсь інший хід зробили, чорні можуть піти, ну, наприклад, там якийсь хід кінь С3, так? Чорні можуть піти H6, потім слон Е6, і навіть якщо білі нападуть на пішака H6, тобто, ну, скажімо, я роблю якийсь там А3 хід. Я так обласно кажу. Угу. Чорні ходять H6. І якщо білі зараз ферзь С1, то король H7. І вже тиск на пішка H6, ну, втрачає сенс. І слон Е6, чорні, оце був гармонійне завершення розвитку. Наприклад, це три слон Е6. Слон на Е6 себе добре почуває, на руки не може напасти. Слони стріляють в напрямку ферзь у флангу, все гаразд, чорно. А от після ходу ферзь С1, я не бачу, як чорні можуть піти, ну, наприклад, тут слон Е6, одразу кінь G5 неприємно, дуже неприємно. Слон Д5 не можна. Вилка на Е2, якийсь хід, і потім слон вертається на Е6. Може, це ще і не є так погано. Тепер, скажімо, я вже цього слона готовий віддати, тому що дуже сильне, ну, я контролюю поле Д4, слон на Ж2 поганий. Uh-huh. А ферзь на Е7, як він виглядає? От я б хотіла десь кінь Д4 мати, якщо побили коня, я б'ю на Е2, і пішак на Е2 десь підвисає. Не знаю. Я от так пробую згадати якісь подібні позиції з англійського захисту. Переважно ферзь стоїть на Д8. Там. Тобто тура стає на Е8, а чорні переважно мають пішака на А5, і тому тура на А8, ну, так якби при справах. Тут тури мають стояти в центрі, і не дуже зрозуміло, куди ферзя того пристроїти. Можливо, а якщо розміняти ферзів, от давай подумаємо, якщо от у нас немає ферзів, так знімаємо ферзів, так? Знімаємо ферзів, кого краще буде еншпіль? В чорних ну, чи в білих? Ну, в мене є загальна стандартна відповідь, переважно вважається, ми щось подібне маємо до сицилійської партії, так? Тобто тільки з поміненими кольорами, тому що в білих є лінія С, в чорних лінія Д. І в кого і там краще еншпіль? Стандартно вважається, що сицилійський еншпіль кращий для чорних. Той, хто має лінію С, для нього краще. Тобто тут буде краще і для білих? Я не впевнений. Переважно причина в тому, що в сицилійській партії чорні грають на ферзевому фланзі. Так, угу. Тобто лінія С і намагається так само, як тут білі. А білими в сицилійській партії грають атакою на короля. І тому без ферзів атака на короля втрачає сенс, і тому ніби перевага. Тут насправді не йде мова ні про яку атаку на короля. Тут, скоріше, я би від конкретики залежить. Якщо чорним вдасться захопити простір ходами B6, C5,
і білі не зможуть вирватися, то еншпіль буде краще в чорних. Якщо білим вдасться піти b4 і заволодіти клітинкою c5, і ферзі поміняється, еншпіль буде краще в білих. Тобто в мене немає однозначної оцінки в цей момент. Я думаю, зараз дуже відповідальний момент. Дуже відповідальний. Мені наразі не зрозуміло, як чорним завершувати розвиток. Мені, правда, не зрозуміло, як білим розвиток завершити. Ферз на c1 трошки заважає, але ну, мені здається, на порядку денному за білих наступні ходи будуть щось приблизно тура b1 і b4 або кінь на c4. Я очікую якихось таких ходів, а за чорних... От я зараз дивлюсь, що комп'ютер... Подивись, як Марічка дуже... Так, вона вдумала, тобто вона швидко зробила хід кінь f5. Дуже логічний хід, не даю слона 6. Їй не треба поспішати зараз, я думаю. До речі, комп'ютер треба вже знайти розстановку. 0,2 в користь чорних дає. Йому не подобається, що білі роблять. Треба знайти якусь розстановку, щоб... Та як каже Жиляндіно Віктор Васильович, треба розставитися. Надо подумати, як да. завершити розвиток. От комп'ютер цікаву ідею підкидує, ну і мені важко з ним не погодитись. Все-таки програма сильна. F6, він пропонує зробити такий хід. Захистити пішака E5. Захищаємо пішака забрати E5, поле E5, забираємо G5. Поле G5. Тепер оця зв'язка трошки втрачає сенс. А потім завершити розвиток ходом слон E6. І ферзь стане на D7. Отака в нього ідея в комп'ютера. І він оцінює в користь чорних. А що кінь на A6 робить? Він може піти потім на C7, на D5? Чи як його Мабуть, кінь C7. З іншого боку, він тепер спитає, а що кінь на A3 робить? Після ходу F6 кінь на A3 зовсім не там стоїть. Він прийде на C4, а пішак вже захищає. Угу. Він пильнує коня на A6. В нас новий гість в студії. Андрій Грех, міжнародний майстер з міста Городка, тренер дитячий. Добрий день, ласкаво просимо до нас. Я правильно пам'ятаю, що твій учень чемпіон України? Так, правильно. Минулого тобто, року. Хороший дитячий тренер, всім рекомендую. Дякую. Ну і Андрій почав займатися шахами, я думаю, в дитячому садочку. Так, в дитячому. Тому що всі з Городка, вони з дитячого садочку. Всі з дитячого садочку, так. І зараз у нас активно так само, коли Іванович продовжує справу, садочку дітей готує, і вже в першому класі у нас вже готові четвертий, навіть третій розрядники. Угу. Дуже добра цікаво. Традиція. Так. До речі, для тих, хто, можливо, не знає, Городоцька шахова школа дуже тривалий час була на рівних, якщо кращу, то буде називати так. Все своїми іменами, була кращою, ніж Львів. Хоча Городок скільки населення? 15 тисяч у Львові. Та якщо всі трошки більше. Якщо всі заробітчани приїдуть додому. От. Ну що, Андрій, що ти думаєш про цю позицію? Комп'ютер F6 пропонує, слон E6 і взагалі 0,2 вже в користь чорних дає. Ну, Марічка дуже так нестандартно розіграла дебют. Я думаю, вона в тій партії, напевно, чорний має найбільше шансів перемогти з усіх попередніх партій. Так. Швидко зробила хід кінь D4. Кінь А3, кінь D4. Кінь D4, хід зроблений на дошці. Комп'ютер цей хід не розглядав, хоча хід насправді дуже ідейний. Логічно, принаймні. Дуже ідейний. Кінь стає на D4, я говорив про цю клітинку, і тепер слон може сміливо виходити на G4. Слон може виходити на G4. Ну, як би вона використовує те, що ферзь стоїть на C1, ладді не з'єднані, я не знаю, можливо, десь пішак на Е2 буде слабкістю так, після розміну. Так, зараз білих виглядає, що потрібно бити, бо якщо не побити, зробити якийсь... А як взагалі захищати пішака? Тура Е1 виглядає дивно, ферзь D1 теж. Все одно, наприклад, якщо я роблю хід ферзь D1, мені цей хід не подобається. Після слон G4 все одно треба бити. Тоді вже якось зовсім неприємно. Виглядає, що білі мають бити вже. Угу. Чорні зміняли одну пару фігур, що, в принципі, добре. Подовжили діагональ для слона і створили слабість тут. Слон вийде на G4, тура на E8, ферзь на D7. Чорний без проблем зовсім. Жодних проблем так. Чорних я не бачу. Жодних проблем. А що білим? А білі, скажімо, я кажу B4, а тоді будуть з цим пунктом проблеми. Угу. І тепер кінь знайде свій маршрут. Кінь через C7, D5? D5 або B5 може прийти сюди. О, звісно, не зразу тут. Скажімо, тура Е8, потім слон Ж4. Угу.
переважно вважається, що після такого розміну, якщо є можливість натиснути на пішака Е2, вважається, що в чорних дуже хороша позиція. Ну, в плані досягнення рівності. Білий все одно план на ферзевому фланзі. Ну, іншого ходу, крім бити, я не бачу. Тобто F6 все-таки такий хід дуже комп'ютерний. Так. А хід кінь D4 такий людський хід і, ну, дуже логічний хід. Відкривається лінія Е, слон виходить не на Е6, а на G4, набагато активнішу позицію. А що робити білим? Бити то я не бачу нічого. Після того, як побити. Треба бити. Що робити? Можливо, аж 3 місяці. Чи не за слон G4? Слон G4. Але, ну, немає до чого чіплятися в позиції чорних. Я не бачу слабкості. Потенційна є слабкість. Це називається в англійській літературі the hook. Гачок. Що поки що це ще не слабість. Але якщо білим вдасться А4, Б4 провести хід Б5 і потім побити БЦ, це буде величезна слабість. Або піти А4, А5, А6. А4, А5, А6 зачепити того пішака. Тобто, але пішак на С6 це такий, ну... Гачок. За нього можна зачепити. А тут не треба гачків. Пішак на Е2 вже буде слабістю. Або одразу якось Б4, не гаючи часу. Б5 і... Б5, якщо кінь на Б5, то він десь до пішака Д4 не дуже... Ну, ту партію дітям не можна показувати. Так, як і попередні, в принципі. Так, ну... А що їм показувати? Щоб... Ну, от, каже, ми вчимо, кажемо, коні треба в центрі стати, на кіня 3, кіня 6 ходять. Потім 3 рази кінь 7, кінь 5, кінь 4 зійде, то міняється на того коня, який тільки один хід зробив. Чорні втрачають фактично 2 темпи в цій позиції. Кінь F5 і кінь D4, але отримує щось інше. Але в кожному правилі є виключення? Є, так. Головне знати, чого ти ведеш коня на край дужки, де він потім має йти. Напевно, вони знають. Комп'ютер вже мінімально дає перевагу чорним. Ну, Б4 виглядає, пише найсильніший хід, мені вже знову нулі дає. Він постійно міняє свою точку зору. Б4 ловить. Так, Б4. По-перше, зразу чорним треба з Б5 прорахуватись у всій позиції. Не можу дивитися на пропозиції. Він каже, на кінці 7 треба ходити Б5. Він вже поміняв свою точку зору, але на одну хвильку показував, що треба жертвувати пішака і ходити в район. Я залишу без коментарів цю пропозицію комп'ютера. І Турей 1 каже з компенсації. І все нормально? Ну, вже він поміняв свою точку зору, але, ну, мабуть, типова, як в Ловському гамбіті компенсація. Але так, якщо би 5 не ходити, то чорні підуть Турей 8, а слон G4. Наразі, мені здається, чорні всі проблеми вирішили ходом кінь D4. Виглядає позиція рівною. Андрію, ще розкажіть нам про... Я знаю, багато дітей було в оперному театрі на відкритті, як вони реагували на ці всі події? Ну, діти просто йшли, думали, що там буде щось на шахову тему. Вони думали, чекали, вони чекали більше шахів, вони отак, а чому? Так була ж партія, чи? Ні. Зроблені були на сцені. Особливо останній хід, та мера міста був гарний. Ну, але згідно правил все. Згідно правил, так. Але все одно діти всі були задоволені, бо побачили відкриття таке. Побачили двох претендентів і чемпіонку. Я там був, але не встиг оцінити. Дітей було багато. Ну, у нас з городка, наприклад, там було 10 дітей з городка. Тільки з городка? Так, що ми привезли подивитись. Та. Тобто там, мабуть, на сотні йшов. Так, ну так, тож, в принципі, має бути свято для дітей таке, щоб вони побачили. Ну, от нас попередній гість, народний депутат, розповідав, що його діти фанатіють зараз від шахів. Насправді, це дуже добре. Головне, щоб такий бум не згасав, ну, головне, щоб далі підтримували, щоб не перетворився в пшик. Основна проблема у нас, напевно, з тренерами. Так, нема тренерів. І от якось, якщо то питання закрите. Ну, як у нас попит, як там, попит є, діти хочуть грати в шахи, немає пропозиції. Ну, так, тобто, але ринок мав би його задовільнити рано чи пізно. Єдине, що в плані оплати, це... Оплата – основне питання, якщо та програма, ми беремо, наприклад, шахи в школі. Я думаю, що основна проблема, що чому тренери професійні туди не хочуть йти, бо дуже маленька оплата. Ну, дають там півставки, що таке 700 гривень за місяць, щоб професійний тренер пішов працювати. Ну, ніхто ж не піде.
Ну, взагалі бюджетна сфера в Україні вона дуже така на низькому рівні. Треба подивитись якось на зарплати депутатів чи прем'єр-міністра, чи ще когось. Тобто тут в нас така. Таку ми наразі маємо політику. Ну, але в нас багато ентузіастів, які хочуть працювати. Ну, можливо, та, як нас часто буває, за рахунок батьків. За рахунок батьків, та якщо батьки зараз не в спромозі десь на якісь турніри виїжджати, тоді ну, перспектив майже нема. Коли я там був, ну, от, віці там 10-12 років, то у нас хоча б якесь державне фінансування було. Нас відряджали на турніри, а зараз все, батьки ну, за свої гроші. Ну, але ти, мабуть, був не один раз чемпіоном України. Ні, я раз був чемпіоном України, так. Ну, от чемпіонам оплачують, а у вас було так, що оплачують і не тільки переможцям? Та в нас в грудку так, оплачували багатьом. Угу. З Миколою Івановичем Матвієнко, він ті питання якось вмів закривати по фінансових планах. Угу. Завжди знову ж таки на ентузіастах. На ентузіастах, так. От, в мої часи ми навіть не думали про гроші, ми думали тільки про шахи, якось у нас так було. Угу. Та, я тоді ніхто не думав, там всі їздили на турніри. Тільки вигравай. Якщо виграєш, то ти їздиш. Так, зараз все по-інакшому. На жаль. На жаль. Я згадую, я не пам'ятаю, 83-й чи 84-й рік, то був в шаховому клубі, проходив матч між Гапрінташвілі і Лівітіною, матч претенденток на звання, ну теж, то був відбір, цикл був. І тоді Гапрінташвілі трикратна чемпіонка світу, досить така, ну, сама така постать в жіночих шахах тоді. Вона була фавориткою того матчу, але вона програла Лівітіною. Досить несподівано у Львові. Я пам'ятаю, в мене був, напевно, другий розряд. Я ходила на той матч, і після того, звичайно, захотілося грати ще сильніше. Ну, це і так, дуже багато дітей такі приходило. Такі події дійсно приносять, так, особливо для дітей. Я от в Ісландії я не один раз був, відколи в них був матч Фішера зі Спаським. 72-й рік, так? Страшний тоді був бум шахів, і ну, колосально, там всі грали в шахи, всі діти йшли дивитись. Тобто такі події такого масштабу завжди впливають на інтерес. Ну і зараз, минулого року там був командний чемпіонат Європи, так? Так, Рейк'явіку. Так, і після цього теж, я думаю, дуже... Так, тобто там такі події, насправді, дуже, дуже благотворно впливають на розвиток шахів, особливо серед дітей. Ну, будемо сподіватися, що після такого буму буде якась кропітка, така нецікава робота зроблена, щоб все-таки задовольнити цей попит дітей на шах. Ну, я сьогодні теж привіз своїх учнів, щоб подивились, як от грають чемпіонки. Може, теж чогось навчаться, захочу далі працювати, щоб потім на них так дивились. Так. Треба дітям казати, що немає нічого неможливого в цьому світі, якщо багато працювати. Якщо працювати, головне працювати. Так. Тренер в них є, все нормально. Ну, все буде. От, ми зараз, мабуть, підемо на коротку перерву. В гостях у нас був Андрій Грех, міжнародний майстер, тренер з шахів. І ми вам бажаємо виховати нових чемпіонів. Дякую, так. Я буду старатися. Старайтесь. Львів – це давня архітектура та особлива атмосфера. Це європейське місто з українською душею. Місто, у якому п'ють каву, смакують шоколад і грають в шахи. Шахова столиця України, місто Лева, приймає матч ФІДЕ за звання чемпіонки світу з шахів. Цієї весни з 1 по 18 березня львів'янка Марія Музичук та китаянка Хоу Іфань з'їдуться в двобої за титул чемпіонки світу. 18 днів, 10 партій, вражаючі шахові баталії і безкомпромісна боротьба. Стань свідком народження наступної шахової королеви у місті Лева. Я завжди хотіла познайомити їх. Класичний стиль, інтелігентність, відчуття ритму, повільний темп, терпкий аромат. У них так багато спільного. Запах дощу і запах солодкого. Вони вміють дивувати і день, і вночі. З ними я відчуваю себе вдома.
я люблю більше. Львів. З ним варто познайомитись. Загальновідома формула успіху. Мріяти і діяти. Формула, якою керуються перші. Прагни першості. Інвестуємо в майбутнє. Допомагаємо талановитим. Віримо в успіх, щоб виростити нашу спільну гордість. Нове покоління країни. Адже великі здобутки починаються з маленьких кроків. Банк Львів. Банк розумних рішень. What would be cool to have in your company? Let's ask our ladies. Have my lunch in the park. Have a relaxing massage. Band and a choir. Looking for your IT partner? Symphony Solutions. Cool to work for, cool to work with. Загальновідома формула успіху. Мати силу встояти. Формула, якою керуються перші. Прагни першості. Я не просто граю у шахи. Я вчуся бути уважною, думати наперед, швидко приймати рішення. І коли треба, імпровізувати. Галицька Здоба рекомендує. Грайте в шахи, щоб перемагати в житті. Галицька Здоба. Солодкий смак перемоги. What would be cool to have in your company? Let's ask our ladies. Chat with my colleague at the fireplace. Morning yoga classes. To have my coffee served. Looking for your IT partner? Symphony Solutions. Cool to work for, cool to work with. У дитячих снах завжди чекав, коли ж знову побачу його. В кімнаті батька я так часто знаходив це місто у потаємному дзеркалі. Мов Кулівер дивився на його смачні будиночки, відлиті з темної чоколяди. Нарешті ми їдемо туди. Наші діти подарували нам цю подорож на річницю шлюбу. То ось ти який. Розпускають коні сіхи, а розгуст, мов дим, з рвучим вітром буйногривим, бути вічно юним, вічно молодим. Молодим. Thank you.
Вітаємо вас знову. У нас в студії працює Нелі Олексанян, жіночий міжнародний майстер. Та міжнародний гросмейстер Михайло Олексієнко. Так, і в гостях у нас Олександр Прохоров, міжнародний арбітер та організатор шахових турнірів. Доброго дня всім, всіх радий вітати. Хотів при нагоді поздоровити всіх наших жінок чарівних, в першу чергу наших учасниць і наших суддів, так? Бо у нас судді двоє жінок і тебе особисто, Неля, теж. Все добре. Вітаю від всієї шахової такої чоловічої громади. Дякую. Всіх, хто є в залі, всіх, хто тут є. Дякую. От, ми ще хвильку подивимось на позицію, потім будемо говорити про шахові турніри і суддівство в цілому. От після ходу кінь d4 я очікував удару, проте Хуайфан зіграла тура е1. Слон g4, хід напрошується, саме тому мені і не хотілося тура е1 ходити. Розмін, слон h6. Угу. Слон h6. Так мені виглядає, що це вже починає бути гра на нічию за білих. Так мені відчуття. Тобто генеральна ідея була ходу ферзь c1 поміняти все-таки слонів. Поміняти слонів. Чим більше фігур поміняти, тим ближче до результату, так? Скажімо так, так. Єдине, що мені здається, що якщо ти хочеш грати на перемогу, то я би побільше фігур хочеться залишити. Особливо, ну формально кажучи, слон на g7 слабий. Ні. Ну, пасивний слон, ні. Він підтримує важливого пішака на d4, але формально по шахових правилах так? Є пішак на d4 так. Зафіксований на клітиці свого слону. То по бланці? Не впевнений. Це, ну, та, ну якийсь класик, 100%, якийсь чемпіон світу. Ну. Ну як, слон вважається поганим, якщо є пішаки зафіксовані на його кольорі. Його власні пішаки зафіксовані на кольорі цього слона. Тобто формально слон на g7 є поганою фігурою. От, але білі його вирішили розміняти. Але якщо чорні підуть c5, b5, c4, c3. Так, потенційно. Якщо білі поміняли. Якщо чорним дійсно вдасться отаке провести, і потім ще до c3, то це слон стане так, надзвичайно сильним. Так, слон на g7, то. Так, тобто ніколи це не є однозначно. Тобто хто грає краще, той і використає свої плюси чи свої мінуси. А мені видається, що хід слона 6, це так спростити позицію, щоб грати без ризику. Скажімо, ну, я очікую хід, наприклад, тура Е8. Наприклад, розмін. Якось угу. Захистити ферзь, на Е2 треба. Ферзь, скажімо, Д2. Нарешті з'єднуючи руки. Тури. І готуючи Б4, Б5. Ну, ферзь Е7 насправді без загрози буде хід. Ну, я не хочу Б4, я хочу... Коней так само, де їх так поставити. Так, коні поки що... Що один, що другий. Поки потенційно що... мені би хотілося зробити ось так: b4, кінь c4, кінь f5. Я би був дуже так. Щасливий. Зафіксувати ферзевий фланг. Хоча кажуть, кінь погано на краю дошки стоїть, але звичайно, навпаки, всі правила мають вийти. При слоні на g2 тим більше, все тримається повно. Можливо, ферзь e7 не дуже, ферзь f4 з'являється. А, до речі, дійсно, ферзь e7 треба бути дуже обережним, ферзь f4. Ну, є ще, на щастя, хід ферзь d7, який ще тримає все, але ну, неприємно такі. Отримати. Тобто це мені виглядає логічним. Тура Е8, і тоді після удару, скажімо, ферзь Д2. Ферзь Д2, і тут за чорних можна зробити якийсь корисний хід ферзем, спробувати здвоїтись по лінії. Здвоїтися турами спочатку. Турами. Або спробувати тура... коня покращити. Може на Д5 перевести. Може десь... на Д5, так. Можливо, ферзь Д7, і потім якось Б5, c5. Ну, для того треба туру забрати з діагоналі. Ну, мені видається, що на будь-який хід, скажімо, ферзь d7, білі майже одразу будуть робити щось таке. b4 і пробувати самі захопити. Тоді ферзь d6. Тоді кінь може на c3 прийти. Мені здається, позиція динамічної рівноваги, і все-таки хід слона 6. Комп'ютеру хід подобається, оцінка позиції в районі рівності, але все-таки, мені здається, для гри на виграш я би білими залишив цього слона. Тобто після ходу слона 6 в чорних має бути. Я не думаю, повний що білі зараз будуть грати на виграш. Ну, все показує на те, що вже не хочуть грати. Такі ну, враження. Скажімо так, об'єктивно хід йде. Хороший. Об'єктивно так. Хід не є поганий, хороший, але все-таки, коли ти граєш білими, ти хочеш зазвичай побільше фігур залишити на дошці. В даному випадку білим, правда, було трошки важко завершити розвиток і захистити пішака Е2. Тому логічний хід слона 6. На мій погляд, позиція рівна. Ну, по шаховому так, ну, але по стратегії матча, звичайно, так все вказує на інше. Ну так. Але наразі, мені здається, Марія перехоплює психологічну перевагу. В попередній партії чорними
дуже впевнений, чи я, на мій погляд, вона довела, що підготовка китайської команди мала хибу, знайшовши Хіта Же. І сьогодні, принаймні в дебютному плані, вона її здивувала і урівняла дуже впевнено з чорних досить, яка зараз гра. Можливо, було слон F4 за білих тут, і так якось коня на C4, на E5, я не знаю. Тобто залишити слона, слон F4, скажімо, на хід тура E8, ферзь D2. Може тру пропустити десь на це, поставити лінію. Ну, десь попробувати фігури поки що розвитку. Єдине, що проблема слона F4, некомфортно себе почуває. Ну, по-перше, з ходом G5 треба рахуватись. Якщо, попасти. Наприклад, якимось чином чорним вдасться ще G5 піти, можна програти того слона. Ну так, а H4 друге, це послабка буде, тому так. Не вигідно. Друге, що мені не подобається сна, теоретично. Тобто він може, H6 наразі неможливо. Але, наприклад, я бачу, скажімо, якийсь такий маневр, який після кінь d5 чи кінь d6, слону з f4 не буде куди особливо сховатись, і треба буде рахуватися з перевагою двох слонів. Ферзь d2 в партії зіграно. Побиваємося до партії. Ще на хвильку до партії, потім поговоримо про, ну, так, як і так, як дуже, мені здається, такий людський підхід. Ферзь d2. Всім фігурам достатньо простору. На Е2 пішак захищений, білі хочуть піти десь при нагоді Б4, кінь С4, кіня 5, туру на С1 можливо поставити. Щоб натиснути на пішака Е2, чорним треба буде здвоїти тури, а це насправді довго. І навіть тоді білі зможуть якимось чином його захистити. Тобто, ну, динамічної рівноваги, мені здається, позиції. От. Думаю, тепер ми можемо трошки зачепити тему суддівства. Олександр, ви щось про тему суддівства в шахах поговорити? Про цей матч, матч зокрема, про цей матч зокрема, про ті міри, які були прийняті, щоб уникнути читерства. Так, остання дуже така, дуже останнім часом популярна стала тема. Це такі були минулого року прийняті, затверджені офіційні такі античитерські правила, які багато регламентують, так, дають суддям додаткові якісь такі засоби для того, що вони, наприклад, можуть перевіряти гравців, якщо є якась підозра. Тобто є цілий такий пакет, великий документ, який прийнятий FIDE спеціальною комісією, так. Його, в принципі, можна знайти на сайті FIDE, він навіть вже переведений на російську мову, на українську, здається, він теж переведений нашою Федерацією шахів України, людьми, які працюють, так, в колегії суддів. Тому це дуже цікава тема, і зараз я особисто переконався, коли бачив, як одна із суддів Анастасія Сорокіна, вона перед входом в зал гравців, вона перевіряє, так, метелошукачем. Тобто це такий додатковий, якби для суддів така робота стала, так, насправді. Тому що всі звикли суддів бачити за якоюсь такою рутинною роботою, наприклад, як вписування результатів, введення протоколів, запис партій в ПГН, наприклад, так, всіх. Взагалі зараз бачу таку тенденцію, що суддям так само треба розвиватися. В першу чергу, ну, дуже зараз потрібне таке омолодження такого складу, тому що так як в нас багато зараз таких є інформаційних нових технологій, наприклад, як трансляція в інтернеті, так, партії. Тобто це так само треба вміти, так? Це вже є 21 століття, тому вже дуже мало. Так. Тому є вже зараз, ну, в нас вже такі суддійські нашій спільноті є такі, вже такі, такі жарти, напевно, чи якісь окреслення суддів там 20-го століття, там 21-го, так, що треба вже вміти все. Так, і паралельно ще треба дуже багато. Наприклад, буває так, що судді ведуть, мають ще організаторські. Тобто є організатор змагань, який є найголовніший, але є і головний суддя, на якому лежить вся відповідальність. Так? І він мусить ще встигати якісь брати на себе додаткові функції. Наприклад, робити фото, так? Робити відео, якісь там такі ролики. Так? І це дуже якби все це робиться для популяризації. Звичайно, тут на чемпіонаті світу, так, на цьому матчі це все враховано. Є дуже багато людей, спеціально професіоналів, які цим займаються. Тому суддям не треба. Вони вони тільки сконцентровані на своїй роботі, так, на своїх функціональних обов'язків.
їм не треба цим займатися. Але є такі багато таких турнірів, які особисто я судив, що треба було все, тобто встигати. І жеребкування робити, і фото десь там зробити пару, з кимось поговорити, трансляцію зафіксувати, результати десь. Тобто це така дуже динамічна робота, а не тільки просто сидіти на одному місці статично так і записувати результати. Тому я зараз дуже так підтримую так і промую таку ідею взагалі в нас в Україні, щоб молоді люди, а зрештою шахісти, так, це треба, звичайно, треба мати кваліфікацію. Так, наприклад, на міжнародного арбітра, там, ну, мінімум, наприклад, моя суб'єктивна думка, хоча, напевно, є якісь там спеціальні документи, які регламентують, так, але, ну, мінімум кандидат в майстри спорту має бути, щоб хоча б орієнтуватися в позиції, приймати рішення. Кандидат в майстри спорту, я перепрошую, це звання FIDE, CF, так? Зараз CM, так, це нове звання, ну, якщо 2200 серед чоловіків і 2000 серед жінок. Це таке звання, воно в принципі нічого такого не дає, ніякого такого статусу, але для якоїсь такої, для себе, можливо, так, для і для гравців також це дуже важливо. Це важливо, так. Тому що я пам'ятаю себе маленькою дівчинкою і в шаховому клубі по тоді були досить поважного віку судді, я по обличчю судді я могла зрозуміти, яка в мене позиція, чи в мене краще, чи гірше. Так, це я то використовував той момент, дуже тому що судді, які мене знали, вони часом вони не могли приховати свої емоції, якщо вони я знала, що вони за мене боліють. Це дуже важливо. Це я, до речі, теж вони намагалися Вони намагалися нічого не здавати себе, але я все одно читала по обличчю. Бачили, так. Судді мають мати ще й покерфейс. Покерфейс такий. Я теж згадав, як пані Неля почала розказувати, я так за собою теж згадав пару таких ситуацій, що десь мої емоції могли б вплинути на хід партії. Ну, це таке. Можливо, так і не було, так? Але такі ситуації точно були. Тому взагалі хотів повернутися до тої теми, так? Тема дуже цікава, актуальна передусім, так? Якщо, наприклад, брати, от візьмемо питання цього матчу та цього чемпіонату, у нас працюють дві висококваліфіковані судді, вони є всесвітньо відомі. Це пані Керол Ярецький, вона судила декілька матчів в Хойфайн, завжди судить олімпіади. Судила, наприклад, там Лас-Вегас турнір, там цей відомий мільйонер Опен. Так, вона судила чемпіонати Сполучених Штатів Америки. Ну і взагалі вона дуже, дуже така відома в шаховому середовищі такому. Ну, пані Анастасія Сорокіна теж судить останні пару років такі представницькі змагання, такі як гран-прі жіночі. Тобто, і це взагалі було дуже правильне рішення, звичайно, щоб були судді жінки, так, були присутні. Взагалі є ціла така формула, процедура, як вони обираються, так? Це не так просто, що там хтось там захотів, там, чи якісь там. Тобто є спеціальний регламент, згідно якого дають гравцям на вибір, запропонують кандидатури. Це в сенсі матчу тільки. В сенсі матчу, так. Матчу. Це специфіка гран-прі, матчів кандидатів, чемпіонатів світу різних. Тобто є градація, так? Необхідно мати найвищу категорію міжнародного арбітра, тому що зараз є чотири категорії: А, Б, С, Д. Майже як наші, права. Так, так, майже чотири. І, наприклад, вони мають категорію А, тобто вона дає можливість якби участі, так, на найвищих турнірах такого рангу. Наприклад, я маю поки що категорію Д. Це є така початкова категорія. Взагалі, якщо повертатися до теми жіночих суддів, нас бракує на Україні. От зараз я так подумав, посидів, хотів згадати когось. У нас є, була дуже відома суддя така Ріма Антонова. Я нас, вона, та, вона судила всі такі всесоюзні змагання, навіть українських дуже багато. Чемпіонати України навіть останні. Ну, зараз, на жаль, вона пару років вже не судить. Хоча вона в такому самому віці, як пані Керол. Приблизно біля 80 років, наскільки я пам'ятаю. Але вона єдина. Тобто зараз я не зміг нікого згадати, а тим більше з молодих дівчат. Це мені дуже дивно. І це тобто ви дуже хочете заохотити дівчат? Так, це тобто дуже дівчата хочуть грати більше дуже шахи, ніж судити. О, і тому тема повертається. От я знайомий дуже з багатьма суддями-жінками на міжнародному рівні. Як і з Анастасією Сорокіною, ми судили разом зараз чемпіонат Європи в Мінську. Знаю багато з Польщі, наприклад, міжнародного гросмейстера Агнєшку Брусман, яка дуже багато грала на найвищому рівні. І мені так, напевно, здається, що все-таки, якщо десь
жінки відчувають, що десь кар'єра шахова іде так поступово, так закінчується, то можливо в цей час можна перейти власне на таку, так само лишитися в шахах, так, і перейти на таку більш кваліфіковану суддівську роботу. Тому що, якщо зауважити, взагалі дуже багато жінок, гросмейстерів йдуть потім в судді, так, реалізують себе. Наприклад, дуже багато в Росії, так, є така знаменита Галина Струтинська, вона зараз судить Аерофлот Опен. Наприклад, є пані Жужа Верочі, вона з Угорщини. Таких вікових суддів, вони були на найвищому рівні, грали в шахи, були гросмейстерами, ставали там чемпіонами, претендентами на щось. І це так само, я думаю, це дуже важливий такий елемент, ступінь такої сходинки, тобто для того, щоб лишитися в шахах. От мені цікаво, як насправді мені, мабуть, трошки соромно, але я ніколи особливо не цікавився в плані суддівства, як це життя судді відбувається. Тобто це, поясніть нам і мені, чи це, скажімо, це як full-time job по-англійськи, це повноцінна робота, чи це, скажімо, є турнір, судиш, нема турніру, маєш мати інше заняття. Тобто як це виглядає, залежно від рівня? Насправді так є. Ну, буду говорити про себе, не буду теоретизувати, тому що я вже деякий час останні, напевно, 2,5 роки професійно до того підходжу. Для мене це, певно, зараз дуже великий такий степень мого життя, і дуже багато часу, чи то в суддівстві, чи в організаторстві, чи в якійсь такій іншій роботі я проводжу. Тобто в мене вже є свій календар, так як, наприклад, в тебе, Михайло, є свій календар як міжнародного гросмейстера, приблизно перелік турнірів якийсь. Так само я теж стараюся планувати якісь такі поїздки десь ближче, десь далі. Тобто, насправді, такий перехід, ну, завжди всі починають з якогось малого, так, з якогось мінімуму, з якихось таких турнірів меншого такого характеру. Поступово здобувається досвід, можливо, якісь знайомства, цікавість. Ну, звичайно, треба знати правила, теорію. Тобто це все-таки повноцінна кар'єра, робота на повну ставку, як нас люблять говорити. Ну, ставка поняття. Наприклад, в мене, можливо, трошки зараз на 0,75, зараз я відпочиваю. Ну, матч – це подія, на якій просто треба бути. І зараз проходив семінар тренерів. Навколо дуже багато шахових подій, на яких просто варто бути. Тут це місце для шахістів, для всіх. Чи то для тренерів, чи то для маленьких дітей. І я би всіх заохочував приходити сюди, правдами-неправдами заходити все-таки. Не тільки дивитися нашу трансляцію, яку так само можна дивитися потім в архіві, але просто бути. Приходити вулиця Коперніка, палац Потоцьких. Так. Єдине, що потрібен запис заздалегідь. Попередній запис на сайті. Офіційний сайт. Але, в принципі, наскільки я розумію, люди можуть зайти. Так, я думаю, вільно. Дуже багато знайомих, дуже багато людей, які люблять шахи, приходять. Це дуже приємно. У мене ще, мабуть, таке одне запитання, але, мабуть, останнє запитання, таке моє особисте. Я недавно собі думав, от як у судді хочу запитати. В правилах шахів, ну, в цілому, як в класичній партії чи в будь-якій партії, ти спочатку робиш хід. Потім, залежно від контролю часу, ти його записуєш. Ну, перетискаєш годинник, тоді ти його записуєш, так? Суперник не має права робити хід відповідь, поки йде твій час, правильно? Тобто, якщо ти зробив хід і ти ще не пересунув на годинник, ти ще не завершив свій хід. Це незавершений хід, так? От мене цікавить. Навіть бліці, якщо він можливий, так. В бліці, в мене таке враження, можу виправити мене, якщо я не правий, так. Ми всі порушуємо правила. Тому так що, чи інакше, так. Тому що я ходжу Е4, я ще годинник не перетиснув, мій суперник вже, скажімо, Е5 зробив хід у відповідь, хоча я ще моя рука ще не дійшла до годинника. Так. І я перетиснув, він перетискає, і перших там ходів 10, ми швидко граємо, і насправді дуже багато порушень цей момент, як до цього ставитись, чи це так. Кликати арбітра, чи це всі так спокійно до цього відносяться, що це так якби не є великою проблемою. Насправді дуже таке актуальне, цікаве питання, тому що ну, згідно правил, звичайно, цей... Формально це є, мабуть, порушення. Я думаю, що порушення, наскільки його треба карати, так, тому що є спеціальні статті, які регламентують так, що можна, суддя має право в якийсь спосіб покарати, наприклад. Я думаю, що до цього можна дуже лояльно ставитися, якщо це тим більше початок партії. Треба деякі моменти, так сказати, згладжувати, так? Тобто навіть якщо це є,
Це, ну, якщо тим більше гравці не кличуть арбітра і вони погоджуються на такі умови, то чому б ні? Друга справа, що часто можливо таке бути, що поправляються фігури під час так ходу суперника. Тобто це вже дійсно може до чогось там або розкинуті фігури дуже в бійці, особливо це буває. Наприклад, на останньому там Кубку світу так само грали Гірі з Войташиком, це відома історія. Після історії Накамури з Непомнящим, коли дуже жваво всі всюди, майже всюди, не тільки на російських, англомовних сайтах були різні люди, гросмейстери, судді, взагалі дуже багато людей якби цю ситуацію якось аналізували, пробували якось так об'єктивно-суб'єктивно її пояснити. Насправді, ну, я не в курсі. Я можу так, коротко, так нагадати коротко. Так, дуже, до речі, цікаво, вона може не має такої, але цікаво нагадати всім нашим слухачам, глядачам. Тобто була бліц-партія, тайбрейк, так, можливо, навіть Армагеддон, якщо я не помиляюся. І Накамура двома руками пішов, зробив рокіровку, так? Ну, і в цей момент, якби судді, які були, так, був завжди згідно правил і регламенту таких змагань. Таких важливих змагань. Так, завжди є суддя. Тобто, якщо, наприклад, от в великих турнірах там буває суддя там один на 100 чоловік, то тут є власне, як в нас, так? У нас двоє суддів і двоє гравців, так? Суддя на дошку. Тут у нас виходить двоє суддів на дошці, ще так? Краще. Ще краще, супер. І вийшло так, що судді стояли, сиділи, так, записували ходи, бо це так само все регламентується, і ніякої нічого реакції не було. Так, ну тому що суддя завжди так. Лояльно. Я дуже багатьох таких знаю, що бояться, вони навіть мають високі категорії, там значки, вони бояться прийняти рішення. Бо це дуже важливо. Ну, можливо, формат був такий, можливо, ніхто не хотів брати ініціативу, тяжко мені сказати. А які могли бути санкції проти? Санкції пізніше вже можна сказати, тому що Непомнящий програв цю партію. Ну, звичайно, що не від того програв, тому що це фактично не вплинуло. Але невідомо, як воно... Невідомо, так, ми не знаємо. Але була подана апеляція, апеляційний комітет дивився, ну, але не задовольнив, так. Ну, тяжко. Далі, моє так. Накамура прийшов далі. А зобов'язані судді втручатись в такі моменти? Чи є якась, чи знову ж таки це на розгляд судді? Власне, тут виходить ця друга ситуація, про яку розказував Гірі Войташик. Про поправляння фігур під час ходу суперника. Тому що також в бліці? Так. Це було так само в бліц. Чи в рапід. Але це не важливо, тому що зараз правила не майже уніфіковані. Так, майже класика. Все правила одні зараз. І вийшло так, що Гірі поправляв фігури під час ходу Войташика. І в цей момент же судді на наступний день вони вже зробили таке рішення, що покарали і додали так, але це в іншій партії, так? Але тут той самий турнір був? Так, один самий турнір. Вони зробили інше рішення. І це було дуже цікаво, що після цієї ситуації вони тоді не відреагували, а тут відреагували миттєво і додали Войташику одну хвилину за це. Так, ну, звичайно, Гірі потім після партії в прес-конференції так він якось вибачався, що це автоматично він зробив. Ну, це часто буває, але це ми бачимо, тобто онлайн це показово. І тому тоді, мені здається, судді вони мали втрутитися, так? І на Камурі зробити зауваження, можливо, додати, тобто є різні регламентовані, треба було відреагувати. Але так як це бліц, ходи робляться дуже швидко, суддя просто не встиг. Тобто, ну, і тут це, така знову ж, якась... ця межа проходить. Тобто, межі немає, насправді. Одночасно робимо ходи, поки ще годинник не перетиснули, поправляється фігура, тобто десь ця межа так проходить, але ще наразі... Але в цій ситуації я візьму, напевно, до гравців більше. Тобто, мені здається, я візьму сторону гравців. Тобто, так як суддя, в мене, ну... Більш лояльно. Тобто, треба було в якийсь спосіб, все-таки це порушення, це є турнір статусний, так, треба було все-таки, ну, тому що невідомо, як буде відома ситуація, наприклад, з Уес Лісо на чемпіонаті Америки, коли він на бланки записував якісь тут, там... Це тут, насправді, це заборонено. А що він насправді записував? Так. Не можна на бланку робити ніяких інших поміток, крім ходів, часу супер, квіточки нічого малювати, чи якісь там робити ходи, аналіз. І тим більше суддя тоді, теж дуже відомий, він американець, він робив два попередження перед тим. Тобто, а не можна час записувати на бланку?
Час спеціально читав правила. Так. Тільки ходи і тому час, більше нічого. Так, більше нічого. Звичка така була. І хід наперед вже тепер теж не можна. І раніше дуже, я пам'ятаю, суперниці часто писалися хід наперед. Це раніше дозволялося. Це до 91-го року були. Були двійка, так. Так, це були російські всесоюзні правила шахові, такі були підручники спеціально методичні. А рекомендації такі видавали. Видавали, що... Ну, якийсь сенс тому є, що ти... Ну, великий сенс. Так, але зараз правилами заборонено. І це, напевно, правильно. Я думаю, що... А я хотіла ще згадати, є такі джентльменські поступки. Я згадала Навару, в нього якось була партія, де суперник був в цейтноті, а він не виграв її чи погодився на нічю. Ну, там була ситуація з Мойсеєнком, вони грали на Кубку світу. Ферзвеншпіль, здається, так? Тобто треба перед історією, така цікава історія. Цікаво. І ми вже потім повернемось зараз як до партії. Так. Було так, що Навара робив якийсь хід, хотів робити один хід і зачепив по дорозі короля, наскільки мені відомо. От. І, його суперник Мойсеєнко трошки почав протестувати з цього приводу, бо він торкнувся короля спочатку. Угу. А там насправді фігура була під боєм. Тобто зрозуміло, що він не мав наміру ходити королем. І таким чином, ніби це фактично би гарантувало йому перемогу і вихід наступний етап Кубку світу. Угу. От, але наскільки я знаю, не було реакції. Навара заграний момент був. Хоча формально, мабуть, можна було. От. І Наварі настільки було неприємно, що така ситуація сталася, що він зрозуміло, він це зробив не спеціально. Але сталося так і сталося. Бо момент був заграний, він мав перевагу, дограв позицію до виграної. В кінці він вже ферзь проти тури. І от вже очевидно, що наступним ходом Мойсеєнко здасться. І в цей момент він запропонував нічию. Тобто його настільки мучило те, що він ніби нечесно переміг, що він запропонував нічию. І вони потім пішли на тайбрейк, і на тайбрейку таки Навара вийшов наступний етап. Це реально фейерплей високого такого... Вищий пілотаж. Вищий пілотаж. Ну, я дуже часто теж з таким стикаюсь, бачу, як такі різні ситуації. Ну, різні бувають моменти в шахах. Я пригадую на комусь Кубку світу в жіночому, дуже високий. Там грали кінь проти коня. Кінь проти коня і просто збити прапорець. Так, бо це був Армагеддон, і білі мали перемагати. Так. Ну, з а одного боку, не має права. Ну, зараз вже, напевно, може. Боюсь, що ні, там після 60-го ходу тепер додають секунди. Тоді, здається, такого не було. Амат можливий поставив? Можливий. Ні, це був Армагеддон. Саме тому білі з конем проти коня продовжували гру. Формально ти здієш згідно правил, але ніби це вважається неетично. Але з іншого боку, зараз в Армагеддоні після 60-го ходу здається додавання, після цього вже немає сенсу грати на час. Тобто, якщо ти встигнеш до 60 ходу дійти, то все. Тобто, а тоді, наскільки я пригадую, не було цього правила. 12-й рік, здається, чи 11-й. От. Так. Ну, такі різні бувають в нас. Ну, але насправді зараз суддя так само ті нові правила про 75 ходів, так, які можна суддя зобов'язаний так їх рахувати, і п'ятикратне повторення позиції. В принципі, зараз суддям легше зафіксувати. Суддя вже має право втрутитися і якось завершити цю партію логічно, так, щоб це якось там дуже воно порочить шахи, можливо, так я скажу. Так, такі моменти усувати, так, якісь гри на час, тобто там тура проти тури, наприклад, я недавно зафіксував. Ну, саме тому є це додавання. Так. Тобто треба якось так, щоб не втратило сенс така некрасива з точки зору етики. Це вже не шахи. Останнє це питання, якщо так. Можна. Як ви ставитесь до контролю часу, до 90 хвилин з додаванням 30 секунд? Мені весь час не вистачає 10 хвилин. 10. Тому що я звикла грати 2 години на 40 і потім вже додавання часу півгодини на 20 хвилин. Ну, чи година на 20 хвилин. Цікаво. Ці 10 хвилин, їх постійно не вистачає. Ну, так само зробили, ФІДЕ уніфікувало, зробило приблизно одні контролі, так, двоперіодний контроль і трьоперіодний контроль, так як на цьому матчі, так, на 40 ходів. А чому так на 100 хвилин? Можливі цитноти, так, але... були турніри по 100 хвилин. Ну, я в таких ситуаціях кажу... Наприклад, 140 має, так, година 40, так. Тобто це є, фактично 2 години на 40, тільки година 40 плюс 30. Тобто є ще такі турніри, де фактично то ж саме. Але мені здається, правила є правила. 90 плюс 30 все-таки, так? 90 плюс 30, щоб більше можна, наприклад, 2 тури в день можна зіграти, так? Тому, в принципі, все зроблено, напевно, дуже зараз багато для того, щоб трошки зменшити контроль часу. Тобто тому почало багато турнірів з бліц, швидких. Тобто
для організаторів це ліпше, так, я думаю, щоб менше. Тобто це все дуже хлопотно, затратно, і тому контролі будуть постійно зменшуватися. Так само, як остання ініціатива в Цюріху провести цей турнір, який... По 40 хвилин. Так, тобто, ну, це цікаво. Для популяризації шахів це, звичайно, великий дуже респект, що люди роблять, міняють щось, бо це цікаво, різні формати. Так, насправді, звичайно, хотілося б мати якісь такі стандартні контролі, такі, які б для всіх були такі приємні, так, і можна було б грати. Добре, так, дякую вам. У нас в гостях був Олександр Прохоров, міжнародний арбітер та організатор. Дякую. Хотів ще раз скористатися нагодою всіх запросити нас 14, 15, 16. Вже така була інформація, казали про це. Ну, формально, я так нагадаю, у нас буде проведені два турніри в рамках міжнародного шахового фестивалю «Банк Львів Опен». Це буде дуже великий шаховий турнір, трьохдневний, так, два окремі турніри. Будь ласка, всі зголошуйтесь, записуйтесь на турнір, можна зареєструватися. Ще, може, скажіть, де положення, інформація? Положення є на сайті Федерації шахів України, там все детально розписано. Всіх вас буду радий бачити, буду там головним суддею. Будуть гросмейстери. Будуть дуже багато гросмейстерів. Будуть великі призи, великі я чула. Буде навіть трансляція партії, я постараюся зробити. У нас є 6 дошок. Це буде дуже цікаво так само потім дивитися або онлайн, або в архіві. Яку кількість учасників ви очікуєте приблизно? Я думаю, якнайбільше, можливо, 500. Можливо. Чому би ні? Тобто матч притягує, так? Дуже багато людей приїжджає до Львова, тому всіх будемо раді бачити на цьому турнірі. Я думаю, що він буде традиційний. Будемо надіятись. Чим більше турнірів, тим краще. Тим краще, особливо для Львова, так. Дякую вам. Дякую за запрошення. До побачення. До побачення. Так, а ми повернемось до партії і так само хочемо згадати про наших спонсорів. Так. Найголовніший спонсор цього матчу – Галицька Здоба. Галицька Здоба – солодкий перемог, солодкий смак перемоги. Мушу сказати, що Галицька Здоба – це є компанія, яка допомогла Марії Музичук в фінансовому плані до підготовки до матчу. Це насправді великі фінансові витрати. Одному з інтерв'ю її батько сказав, що один день тренера, щоб поготувати її, коштує 300 євро. Ну, приблизно так, така ціна і насправді є, а готуватись треба не один, і не два, і не тиждень. Так. Тому насправді великі витрати, і завдячуючи Галицькій Здобі, Марія була набагато краще готова, ніж без них. Галицька Здоба рекомендує, грайте в шахи, щоб перемагати в житті. Так. От, я отут в один момент, поки ми говорили з паном Олександром, ферзь D2 дуже очевидний, напрошується хід, але мені прийшов в голову, чому б не піти H3. Угу. Ідея, що слон E2 програє слона. Після ферзь D2 захистити його це буде зв'язка. Якщо відхід на H5, після ходу G4 ми слона ловимо. Тобто бити насправді не можна і виглядає логічно, можна з темпом слона відігнати, але мені видається, що, скажімо, після ходу слон F5, наприклад, ферзь D2. Чорні ходять ферзь D7. G4 дуже ослабить короля, тому є сенс зробити хід короля H2. І тут дуже неприємна може бути ідея тура E5. З двома ідеями. Одна ідея. Здвоїти, струїти, побити на H3. А друга ідея, якщо білі... Ну, тут наразі кінці 4 хід знаходиться. Можливо, не в цей момент. Друга ідея, що якщо білі роблять шаблонний хід, тура C1, слон H3, слон H3, тура H5. І цей слон програється на G4, буде ферзь G4. Тобто H3 хід заслуговував на увагу, але мені видається, що дуже ослаблюється король, і потрібно буде весь час рахуватись і за H5, H4, і з турою по 5. Було б неприємно так за білих зіграти. Тому Хуїфань швидко зробили хід ферзь D2, послідує хід ферзь D7, дуже логічний, завершуємо розвиток, не даємо H3, з'єднуємо тури. Зроблений був хід далі кінь C4, і отут Марія вибрала хід F6. Я поки що не дуже розумію, яка ідея ходу. Ну, ферзя на G5 не пустити. Угу. Можливо, десь взяти під контроль поле E5. Ну, от мене цікавить, чому саме зараз. Ми ніби маємо отут дві фігури, які не дуже беруть участь в партії. Чому зараз F6? Чому зараз? Чому не на хід пізніше?
А який хід замість F6? Ну, наприклад, почати здвоюватись, так як, в принципі, ми і планували. От, скажімо, чому не тура E7? Ми так попередньо обговорювали, що є сенс здвоїти тури і натиснути на пішака Е2. Можливо, слабкість чорних полів, а пішак на F6 якось їх прикриває. Так, ні, я не ставлю під сумнів, що хід F6 ідейний прикриває поля. Мене цікавить, чому саме зараз. Що не сподобалось, вона, я впевнений, що Марія розглядала хід тура E7 з ідеєю здвоїтись і натиснути на пішака Е2. Що їй могло не сподобатись? До речі, в таких позиціях треба завжди рахуватись, скажімо, з якимось таким ходом. Якщо, наприклад, не забрати, то в білих буде хороша позиція в центрі, а після розміну треба рахуватись таким неприємним шахом. І тоді, наприклад, Ф'є на будь-який хід короля, Ф'є. Цю позицію треба завжди мати на увазі. Висячі пішки, як висячі, то буде? Висячі пішки. Ну, так пішки. Ми кажемо, я не впевнений, чи то зовсім правильно з філологічної точки зору. Тобто, чому вона ходить? Походила тура Е7 тут, що ж їй не сподобалося. Зараз я спробую проконсультуватись в комп'ютера, тому що наразі мені не зрозуміло, що на тура Е7 їй не сподобалося. Ну, комп'ютер не дає якоїсь конкретної відповіді, він, правда, каже, що після ходу Е4, де є кінь Е3, заслуговує на увагу, але все одно оцінює позицію як рівну, тобто ідея в білих відкрити слона, і десь напасти на цього слона, і десь D4, D5, і, ну, мабуть, позиція урівняється. Але ну, чому але F6? Але все ж таки мені здається, що F6 – це такий гросмейстерський хід. Тобто початківець ніколи не буде відкривати свого короля, поки ще є ферзі. Але тут розуміють, що немає, чорні розуміють, що немає прямої атаки на короля, і вони можуть собі дозволити так трохи послабити фортецю, і десь прикрити G5, і, можливо, я не знаю, після ферзь F4 десь там кінь E5 був хід. Можливо, щоб цього не було. Тобто отут ферзь F4 може виглядати ідея. Ну, кінь E5 вже дуже серйозна загроза, але я і так планував здвоюватись. І тут кінь D6, наприклад, може бути неприємним ходом. А при пішаку на F6 кінь D6 могло би програвати. А, кінь D6 і ферзь D4 шах. Ось і аргумент. Напевно, то не можна здвоїти. Після ходу ферзь F4 чорні не можуть здвоїтись. А якщо пішак стоїть на F6, то хід ферзь F4 трошки втрачає сенс, бо я та хоч зараз немає шаху. Може піти G5. Так сміливо? А чому ні? Ну, якщо ферзь відійде назад, я виграю 2 темпи, 1 темп. А якщо ферзь вперед, то ферзі поміняється, я вже за короля свого не буду боятися. Ну, або, скажімо, спочатку такий хід зробити. І нема ходу кінь E5. До речі, оце, можливо, і є ідея, що дійсно на тура E7 їм їх не сподобається хід ферзь F4. І грозить кінь E5. Можливо, є сенс зараз F6 було піти. F6 взагалі друга лінія комп'ютера, тому я не буду ставити під сумнів хід F6. Просто я намагаюся зрозуміти, чому зараз. І, мабуть, причина все-таки ось цей хід ферзь F4. З ідеєю кінь E5 або кінь D6. А після ходу F6 хід ферзь F4 трошки втрачає. Після кінь D6 кінь B7 починає грозити. Чи, ні? Ну, якось там слон підвисає. Так, правда, скажімо, тут можливо це і не сподобалось. Кінь D6. Там, правда, слон E2 є, ну. Ага, хвилку. А чому ми не забрали тут пішечка? Бо програє. Ще одна причина, по якій вона пішла F6. Ну, то F6. Все. Тепер мені стало зрозуміло, чому зараз... Більш еластично виглядає. Так. Так. Тобто, ну, насправді, комп'ютер дає F6 тепер вже як найкращий хід в цій позиції. Приємно, що вони грають на такому високому рівні, навіть з огляду на комп'ютерні ходи. F6 – найкращий хід в позиції, оцінка 0.00. Тобто, насправді, оцінка позиції не помінялась. Чорні урівняли, проте позиція далека від рівної, я б сказав, вона динамічної рівноваги, але вона в обох сторін однозначно є шанс. В чорних більше простору, слабий пішак Е2, в білих потенційно є атака пішакової меншості на ферзевому фланзі, все-таки в чорних трошки ослаблений король, якщо вдасться відкрити центр, можливо, білі зможуть до нього добратись, тобто позиція не є... Статично. Не є так, динамічної рівноваги, така класична оцінка позиції. От, ну, наразі
які б я ходи за білих розглянув. Так, а Б4 в них одразу якось? Б4 є хід. Є хід тура АС1. Оптиміст, так оптимістично. Є хід, є насправді дуже багато планів. Можна просто туру А на С1 поставити. Завжди корисний хід на піввідкриту вертикаль. Б4 корисний хід захопити простір. Є 4 або навіть ну, Є4 трошки логічніше. Скажімо, тут треба рахувати хід Є4. Мені здається, чорні вже повинні бити. Тому що якщо вони не поб'ють, так, слабість стане силою. Цей пішак вже потенційно сильний прохідний. Білі можуть потім F4 піти. І будуть, а на ферзовому фланзі насправді білі мають перевагу в зв'язку з відкритою лінією С. Тобто білі після ходу Е4 будуть і центр краще контролювати, і ферзовий фланг після Е4 треба бити. І отут треба рахувати різні. Можна Фє, можна тура Е3, можна кінь Е3, але комп'ютер всюди видає близько до рівності. Тобто зараз, мені здається, коли Фань розглядає ходи пішаком Є, так само хід Б4 логічний. Єдине, що мене турбує, це поле С3 в цій позиції. Скажімо, кінь це 7. Ну, одна з ідей була кінь А5 піти. Угу. Можна А4 піти. І я, наприклад, йду кінь Д5. І єдине, що навіть якщо я прийду на С3, то буде хід Е4. Скажімо, а як продовжувати? Або Е3. Не дуже зрозуміло, як продовжувати. Я маю на увазі, що, ну, скажімо, я роблю якийсь хід, навіть важко хід, а ходу нема нормального за біле. Я ніби маю на увазі, що якщо зробити чому якийсь... Чому Б5? Якийсь хід, там, скажімо, там так. Там кінь Д6. Б5 побив, ферзів не можна було. Б5 забіг. Я до чого веду, що хід кінь Ц3 насправді не є загрозою, тому що я роблю хід Е4. Угу. І якщо чорні не б'ють, то я, хоча кінь дуже сильний, дуже складна позиція, дуже складна позиція. Хід Б4 вимагає і розрахунку, і все-таки хід Б4 стратегічно ризикований все-таки. Слабість поля Ц3 ніхто не відміняв, і кінь очевидно, що скоро прийде на цю клітинку. Так само, до речі, треба ще рахувати такий маневр. Кінь може прийти сюди і натиснути на слабі клітинки біля короля. Біля короля білих. До речі, якщо білі, скажімо, от, наприклад, якщо білі зроблять щось на кшталт, я так образно роблю ходи, на кшталт закрити ферзовий фланг, то я цілком бачу сценарій, в якому чорні ходять. Кінь Е6, кінь Ж5, потім H5, H4 і, умовно кажучи, матують білого короля. Це такий дуже гіпотетичний сценарій, за умови, що на ферзовому фланзі і в центрі позиція стабілізується. Тобто тут, насправді, все, що завгодно може статися. Наразі комп'ютер вважає хід кінь А5 найкраще. Але, знову ж таки, він дає оцінку, як завжди, довкола рівності. Тобто кінь А5 0.1 стопфіш дає. Вже менше. Тобто позиція динамічної рівноваги з шансами для обох сторін. Хотілося б так само ще сказати про інших спонсорів, які до нас долучились до організації спонсорської і медіа-підтримки цього матчу. От ви бачите їх зараз на тому стенді, який добре видно. Це є мережа супермаркетів «Рукавичка». Якісні товари за доступними цінами в кращих традиціях галицької родини. Банк «Львів», який щойно згадували ми в контексті проведення міжнародного турніру з швидких шахів і бліцу, Банк «Львів Open», так він буде називатись, Банк «Львів» виступив спонсором цього турніру. Банк «Львів» – банк розумних рішень. Так. Торгова марка «Перша гільдія», преміальний бренд «Перша гільдія». «Перша гільдія» прагне першості. І так само IT-компанія «Symphony Solutions». Голландська аутсорсингова компанія – ваш найкращий IT-партнер. Багато спонсорів долучились до організації, ми їм всім дуже вдячні. Так. Вода Моршинська, яку, мабуть, кожен львів'янин знає, мінеральна вода Моршинська з оздоровчого центру в місті Моршин, хороша якісна вода. І компанія Deloitte так само долучилась до організації і промоції спонсорства цього турніру. Дякуємо всім спонсорам. І бажаємо, щоб ці традиції вони мали продовження і в майбутньому, і навіть після закінчення закінчення так, цього щоб матчу, це щоб підтримувалися було... дитячі шахи у Львові та по всій Україні. Щоб це не було одноразовим піар-ходом, а був, скажімо так, довготривала взаємовигідна і корисна співпраця. Тому що насправді шахи не потребують дуже великих фінансових вливань, але віддача безумовно від них порівняно з іншими видами спорту.
витрати мінімальні, а реноме і з чим будуть асоціюватись відповідні торгові марки і компанії, насправді дуже, дуже прибутково і корисно. Всі люблять шахи і вважають їх інтелектуальним, розумним, аналітичним видом спорту. Так. F6. Щойно мені здалося, що в Марічки було менше часу, а тепер я бачу, китаянка надовго задумалась, тому що насправді критичний момент, до якого плану білі, якщо вони хочуть провести Е4, то, можливо, час це зробити зараз. Якщо білі хочуть грати на ферзовому фланзі, тоді яким чином, яким порядком ходів. Так само треба враховувати, що хочуть чорні. Чорні хочуть здвоїти вежі по лінії Є. Можливо, тура АД8 так само хід заслуговує на увагу в очікуванні ходу Е3. Кінь це сім логічний хід за чорних. Тобто чорні мають багато способів посилення позиції без, скажімо так, визначення, що робити далі. Далі зрозуміє, пішак на Е2 слабий. А от білі мають вибирати. До речі, я бачила, що комп'ютер підказує кінь А5. Я не хотіла казати, той хід, бо мені казався не дуже сильним. Кінь іде на край дошки, але він чіпляється до пішаків B7 та C6. Кінь на А5 дуже в таких позиціях справді хороша клітинка для коня, тому що він тисне на пішака B7. По-перше. Так, кінь захищений, це важливо. Він тисне на пішака B7, той пішак B7 не може походити, тому що пішак на C6 потребує захисту. І постійно хтось повинен тоді того пішака B7 захищати. І, скажімо, у випадку гіпотетично B4, A4, B5, в чорних може цей весь ферзовий фланг може бути під сильним тиском посипатись, дійсно, що називається. H4. О, не подобається мені цей хід. Мені можливо, хід H4 можливо. Не до вподоби. Не подобається мені хід H4, я його поставлю. Можливо, вона не поспішає? Чи мають чорні щось конкретне зараз? Не подобається мені такий хід, якийсь дуже загальний. І час, я не розумію, чому зараз, в чому її ідея. Вона, можливо, хоче піти Е4 і надає кінь Е3. Як слон відійде, тоді H5 мати хід. От, скажімо, приблизний варіант тура Е7. Е4, де є кінь Е3. І за умови, що цей слон відходить, хоча, в принципі, це ще не є обов'язково, можливо, ось це є її ідея. До речі, смішно, але у всіх дуже часто в таких випадках комп'ютер просто б'є. Де люди вже аж просто б'є і не боїться нічого. Переважно люди, я дуже часто навіть не розглядаю такий хід, тому що він руйнує пішакову структуру, ослаблюється поля і так далі, і так далі. Але він ось таке розглядає. Аж 4 хід мені. Комп'ютер продовжує давати оцінку в районі рівності. Ну, тепер з малесеньким мінусом в користь чорних після ходу тура Е7, ну, об'єктивно позиція продовжує залишатись рівною. Але я боюсь, що це може бути хід в неправильному напрямку. Я не дуже розумію, чому зараз, що вона їй G5 не подобався. Можливо, вона G5, скажімо, не дає піти. Але я би G5 ходу не боявся. Чому його маю? Якраз після G5 я піду Е4, і після DE я поб'ю, можливо, кінь Е3, і ослабляться певні поля біля короля. Не розумію. Невже вона після ферзя F4 G5 не хотіла допускати? Ага, можливо, вона готує ферзя F4. Ферзя F4, можливо. Оце логічне пояснення. Приймаю таке пояснення. Думаю, що робити далі. Але ферзя F4 на E2 висить? Чи не висить? Тобто, ну, скажімо, ми робимо якийсь там хід по плану, тура Е7. Чи є хід ферзя F4? Ось в чому питання. Якщо тура б'є Е2, тура б'є Е2, слон б'є Е2. Тура Е1? Ще на Д3 під боєм. Так виглядає, що пішак під боєм. Я не бачу, якось як F3 побило, і потім слон відійшов. Форсований варіант. Потім десь H5. Тура Е1, слон відійшов. Ще не знаю куди, нехай Е6. Ну тоді тут H5, не бачу G5. Компенсації. Не бачу тут компенсації. Пішака немає, слон закритий, король в безпеці. Тобто, чи грозить хід ферзя F4? Я на тура Е2 наразі не бачу ідеї. Може, тура це загальний, Е2, слон, Е2, загальний хід, щоб дати час подумати суперниці і
Яким вона нічого не втрачає? Втрачають білі, на мій погляд, ба. Ослабився король. Пішак відійшов від короля, ослабив поле G4, тепер слона звідти буде важко вигнати. І, тобто, ну, дуже конкретний хід. Тобто, вона щось має на увазі, я поки що не можу зрозуміти. Ну, давай повернемося до позиції, яка там. Ми гіпотетично, нехай тура Е7. Можливо, в неї ідея дійсно піти Е4, і після удару побити кінь Е3. І тут вже H4, в принципі, корисний хід. Тому що всюди за H5 треба, бо може зразу H5, можливо, не найкращий хід. Але, в принципі, хід H4 тут вже... А якщо вже... H5, зразу слон є H5 і якось F3 вирізати, там же 5 буде. Не вирізати. А, ніби наступний хід H5, питання, так? Ну, я там слон втіч, завжди в мене відійде. От тура Е7, Марія грає логічно. Холоднокровно. І сильно, на мій погляд. Тура Е7. Я думаю, що хід H4... може бути корисним в цій позиції. Тобто, по-перше, клітинка для короля, ніде шахів, по-перше, не буде. Завжди з ходом H5 треба буде рахуватись. І, ну, з відкритим центром король білих себе почуває в безпеці. До нього не доберуться. Тут можна D4 хід розглядати, можна... А чому тоді Марія не пішла тура D8 замість тура D7? Якщо чому вона бачила не тура D8? Тобто, не даючи в корені. Якщо по Карпову, то треба було б тура D8 грати. Угу. Тура D8. Угу. Ну і десь там, можливо, я не знаю, B5 мати на увазі, і потім C5. Ну, тура D8 був би такий дуже карповський хід. Тобто тепер білі Е4. А білі, по-моєму, все одно можуть Е4 піти. Можуть. Угу. Слон то все одно під боєм. І якщо він відходить... А на H3, якщо я? Слон H3, хід, так, дуже заслуговує на увагу. Та, в чорних повний порядок. Тільки кінь на H6 мені не подобається. Ну, але якщо на C5, пішаком, на C5 його, і він тоді або буде працювати. Або C7, D5, так само маршрут на опорну клітинку. Угу. Тобто тура AD8 дуже логічний був хід. Цікаво, що Марії не сподобав. Вона, можливо, не хотіла тратити темп, бо і все одно, якщо білі роблять якийсь посилюючий хід, там, не знаю, тура AC1, і все одно треба здвоювати. Можливо, це аргументація. Я згадую якусь партію, дивилась Іванчука, я не пам'ятаю, то був, напевно, репіт, і він якось поставив так свою туру на лінію, яка ще була закрита. Угу. Але потім через пару ходів вона відкрилася, і суперник, наче зачарований, він сам відкрив ту лінію. Можливо, ну, він бачив той план за суперника і заздалегідь поставив ту ладдію. Є такі. Є таке передчуття того, що лінія відкриється. Так, я думаю, тура AD8 так само був хорошим логічним ходом. А що каже комп'ютер? Комп'ютер після ходу H4, ну, тура AD8 продовжує ставити рівність, а тура Е7 йому теж хід до вподоби. Угу. Тобто, тут насправді йому багато ходів подобається. Тура Е6, тура АД8, слон Е6 навіть. Тобто, то справа така позиція, що є різні декілька гарних ходів за обох, за білих. Тура АЦ1 гарний хід, Б4 логічний хід, кінь А5, Е4. І вони всі приблизно однієї сили. Тобто, насправді, в таких позиціях виграє той, хто сильніший. Так, Е4? Е4. Вона пішла Е4, тура Е7. Е4. Я думаю, Марія тут скоро, швидко забере цього пішака. Хоча це не є обов'язковим продовженням. Можливо, до речі, можливо, не все так зрозуміло. Якщо грати на виграш чорними, то, можливо, є сенс так і залишити, оскільки цей слон при пішаку на H2 себе дуже комфортно почуває тут. Єдине мені не зрозуміло, що далі чорним робити. Це інше питання. Ну, якось B5, C5, C4 треба грати. B5, кінь сюди йде. C5. Хід B5 дуже такий, як відповідальний, я б сказав. Тому що в будь-який момент, можливо, зараз ще ні, білі можуть піти A4 і завоювати поле C4. Ну, можливо, жертвою пішака, але цей пішак мав би швидко відігратися. Можливо, не одразу C5, а тура C8. Але тоді трошки ходу тура Е7 не хотілося би його мати. Хотілося би туру, вже ніби сенс в здвоєнні пропав. Тобто, мені здається, для гри на виграш бити не потрібно, але для урівняння, зараз я подивлюсь, що комп'ютер пропонує. Для утримування рівності, ну...
Я не думаю, що Марія ще готова грати на виграш. Білі не робили помилок ніяких. Тобто позиція все одно в районі рівності. Тобто після Е4 білі сильніші на ферзевому фланзі, принаймні зараз. В центрі і в чорних ще й ослаблений король. Тобто, якби якщо вдасться Б5, С5 поставити і залишити цю структуру гнучкою, тобто, щоб ходи А4 не розривали ту структуру, ну, забрав. Так, де є. Ну, флангова атака, коли в одної сторони вона йде на короля, а друга сторона хоче виграти пішака, вона завжди така трохи ризикована. Ризикована, так. І треба намагатися флангову атаку робити на короля. Хай суперник атакує наших пішаків. Ну, тепер з відкритим центром, мені здається, обидва королі стали в безпеці. Тому що ну, є таке неписане правило, що якщо ти хочеш атакувати короля, то центр має бути закритий. Тому що коли центр відкритий, ти не можеш всіма фігурами зосередитись на королівському фланзі, тому що тобі в центрі завдадуть якогось удару і залізуть, що називається, в твою позицію. Так само, скажімо, як в сторондійському захисті. Центр повністю закривається, тоді можна йти ставити мат. Дуже неприємно грати білими. Я не розумію, чому його досі грають білими. Я все намагалася в землі, що... Комп'ютери дають велику перевагу білим. Так, плюс один приблизно. Так. Особливо в цих структурах, коли чорні засувають F4 і мають комп'ютери ще не можуть дорахувати до мату. Ну, вони часом рекомендують навіть у ворському гамбиті робити довгу рокіровку білим, тому я не дивуюсь. Колись таке було, я дивилася. То нереально. Ну, славні 6, Марія швидко відійшла. Тобто, хочеш атакувати короля, закрий центр. Інакше тебе через центр відволічуть, заберуть фігури, ще щось, тільки при закритому центрі. Зараз центр повністю відкрився, і тому обидва королі... І в білих є ізольований пішак. Справді, потенційно в чорних тут краще, структурно, я маю на увазі. Пішак на D3 ізольований, чорні відійшли слон Е6. А як треба грати проти ізольованого пішака, Михайло, що ви думаєте? Якщо він стоїть тим більше на D3, а не на D4, і він не такий просунутий, і я думаю, що справа йде до еншпілю. Ну, взагалі, треба на пішака натиснути, напасти на нього. Заблокувати його. Заблокувати, в першу чергу. Створити на нього тиск, таким чином спробувати паралізувати фігури суперника. Ну, переважно однієї слабості недостатньо. І якщо в тебе дійсно перевага, і ти паралізував суперника захистом цього ізольованого пішака, можна почати створювати іншу слабість. Іноді це буває атака на короля. Але в даному випадку, ну, наразі позиція приблизної рівності. Я от думаю, а якщо це 5, якось намагатись піти і потім зафіксувати того пішака на D3? І, можливо, якось коня на D4 чи... Ну, якщо нам дати багато ходів вперед, дійсно, так, чорні б помріяти, хотіли. Мріємо, так. Чорні ходять тура D8, потім чорні ходять C5, за умови, що білі ходять туди-сюди. Ну, потім чорні ходять B6, так, щоб забрати всі фігури з ферзового від діагоналі слона. А потім кінь, ну, якимось маршрутом, скажімо, так чи так, або приходить на E5. І все. І чорні стратегічно мають виграну позицію, бо цей пішак дуже слабий. Ну, це, звичайно, у відкритих позиціях треба хід в хід рахувати. Дуже рідко, коли вдається мислити схемами. Тобто тут конкретно треба дивитися, що білі будуть робити. Чи вони H5. Білі можуть спробувати швидко D5 провести. От, скажімо, D4, тура D8, наприклад. Можливо, вже їх. Я дивлю, чи є вже хід D5. Наразі... Типовою, до речі, можливо бути ось така гра D5. І, наприклад, якщо це D, мені подобається отакий хід. Я нападаю на А7. Я створюю тиск тут. Я блокую цього пішака, а потім я його спробую відібрати. Взагалі, ферзь – погана блокадна фігура, але тут, можливо, конкретно воно може спрацювати, така ідея. B6 можна якось. B6. Тура А. Можливо, тура Є на D1. Кінці 7. Все захистили. Дуже і тепер місцево. В мене ізольований, але зайвий. Але зайвий, ізольований, але зайвий. Так. Ну, якась компенсація в білих є, але це, мені здається, надто ризикована стратегія для матчу на чемпіонку так, світу. Так, це не годиться. Так, просто пішаків не будуть віддавати.
Ну, взагалі, а в чому сила ізольованого пішака? Як по-твоєму? Якщо сформувати одним таким коротким тезою одною? Простір і опорні клітинки. І можливість піти D5 вперед і розмінятися на тому пункті, можливо, ну, десь? Ну, так, так. Але в основному, якщо є ізольований пішак, тут, насправді, чорних дуже хороший ізольований пішак, тому що... Тому що, так, мається на увазі, що позиція чорних порівняно з іншими зеленими пішаками є дуже хорошою, тому що розмінені дві пари фігур. Переважно в всіх дебютах, де є зольований пішак самого там дебюту, шесть. Всі фігури на дошці. І чорним, переважно це чорні, які проти ізолятора грають, їм бракує місця для всіх фігур. Трошки тісно в таборі стає, а в білих, навпаки, є простір. Тут на всіх фігури, всі фігурки мають гарне місце. Кінь прийде на C7. А чомусь комп'ютер не розуміє, то, що чекає... На D4 він ходить, ну, тура D8 теж не має бути поганим. Я думаю, що пару ходів, і потім він покаже перевагу чорного. А, йому не подобається хід ферзя 5 якийсь тут. Цікаво, не людський. Де. Але кінь на A6? Кінь не може ходити, бити на D4 програє. Тура на D8 не захищена. Угу. Ну, як не подобається. Все одно рівність він дає. Він каже, ферзь C7 походити. Тобто позиція ферзь зараз... Ферзь C7 спростити. Спростити і... І грати проти пішака. Так. Ну, якраз всі сили чорних будуть на те, щоб не дати D5, і позиція буде приблизно рівна. Ну, тим більше, що мінятись не обов'язково. З таким конем на А6 можна відійти кудись ферзем на А4, скажімо. Той кінь трошки поза грою. Наразі комп'ютер стверджує, що позиція динамічної рівноваги. D4 було зіграно. D4 було зіграно. Ну, вже трошки в користь білих дав після ходу тура D8. Якраз в тому варіанті, що ми дивились. Все-таки за рахунок коня А6 він каже, що... тому, можливо, є якийсь сенс після D4 спочатку коня на C7 завести. Тому, можливо, замість тура E7 треба було тура D8? Можливо, але готувати. Тоді би білі не ходили Е4, мені так здається. H4 зроблено. H4, тура AD8, я тут паралельно повернусь. Ну, не знаю, комп'ютер дає різні ходи, але ну, можна, могли білі піти Е4, але тоді він вже перевагу чорним дає, тому що чорні набагато краще готові. От. І психологічно перевагу. Тура AD8, такий вхід в стилі карп, ми говоримо про ось цю позицію. Тут тура AD8, мабуть, білим би був дуже неприємний хід. Тому що тепер Е4, чорні після ходу Е4, чорні би були набагато краще готові порівняно з позицією зараз на дошці. Всі фігури там, де мають бути, пішак таки під боєм, кінь встигне прийти, чорних вже насправді перевага. Тобто тура D8 психологічно був би неприємний хід, я так думаю. Угу. Ну, але момент вже пройшли, і тура Е7 теж не є поганим ходом. Взагалі, коли граєш матч на звання чемпіонки світу, корисно використовувати досвід всіх чемпіонів світу минулих років і їх досвід. Я думаю, вони обоє знають про стиль Карпова, але насправді під час партії дуже, ну, дуже важко. Це треба мати, скажімо, вбудований чіп, такий, як в Карпова був вбудований, думати за суперника. Тобто все-таки кожен шахіст має свій стиль, іноді ти згадуєш. Такий який є симбіозом стилів багатьох. Так, щось з кожного шахісти. Запозичений, і кожен, кожен сильний своє. Шахіст має свій індивідуальний стиль. От, і тут... Просто я згадала партію, де Марічка пішла тура D7, пам'ятаєш? Замість кіня 5. Кіня 5 і C5. Ага, там, де вона могла пограти на перевагу і чорна. Програла, програла згадав, партію. Так. І якийсь негативний досвід від тури на сьомій лінії. Можливо. Але от мені цікаво, що... Ну, тут зовсім інакше. Та, звичайно, тут інша немає... ситуація, але там ну, невідомо, як на інтуїтивному, підсвідомому рівні воно відображається. У нас, справді, після ходу тура А9, тура Д8, комп'ютер дає вже перевагу білим після ходу, хоча тура дуже логічний хід. От він конкретно не спрацьовує через такий хід, і після ферзь C7 він каже так, і цей кінь зовсім поза грою. Тура Е7, тура АД1, і в білих тут, насправді, я, мабуть, погоджуюсь, приємніше грати білими. Кінь на краю дошки не може походити, всюди з D5 ходом рахуватись треба, з H5 треба ходом рахуватись. Білі мають план посилення, скажімо, слон F3, король G2, H5, і потім спробувати щось. Тому Марія думає, тому що хід тура D8 дуже напрошується. Ну як, тура розвинути, натиснути на пішака. Але, мабуть, якщо побачити хід ферзя 5, може стати трошки неприємно. Можливо, спочатку коня на C7 поставити
І на D5 можливо, кінь C7 зробити хід, так? Кінь C7. Кінь C7. Тут якось і B4, чи ні? Немає. Ризиково. Мені здається, B4 вже занадто. При закритому центрі це плановий хід, а тут треба... Ага, поки що турою ходити пішак під боєм на А2. Це може бути проблемою. Кінь C7. Кінь C7. Ага, чи можливо, можливо так може бути неприємно. Угу. Я використовую те, що кінь D5 хід. Угу. Через проблеми на лінії є. Слоном бити не можна, треба бити CD. І тут в білих приємніша позиція. Угу. Кращий слон, лінія C. Можливо, не багато, але білі принаймні мають якусь перевагу. Можливо, ферзь B4 хід бути неприємним. От тому вона зараз думає. Тура D8, кінь C7. Ну, комп'ютер тура А на Е8 пропонує хід. От я зараз дивлюсь на годинник, і чомусь мені здається, якби у Марічки було 45 хвилин, а у Хуїфань 36 хвилин, по 10 хвилин додати їм, в них якість ходів могла б зрости. Тому що саме такий момент, коли доходить до 40-го ходу, ті 10 хвилин, вони, їх відсутність дуже сильно відчувається. В даному випадку тих 10 хвилин більше б Хуїфань допомогли. Найменше часу. Як я вболівальник Марічки, я б не хотів додавати 10 хвилин. Але взагалі так. Тобто, ну, дійсно, ми звикли до контролю. А можливо, Марічка якраз і не звикала до Марічка такого контролю. Марічка не звикала, але він настільки довгі роки апробований. Ну, немає всі контролі рівні, скажімо так, до якого звик на такому так. І граєш. Єдине, що зараз, мені здається, є проблема в тому, що от всі турніри граються з додаванням з першого ходу, а матч на чемпіона світу грається без додавання. Додавання з 60-го ходу починається взагалі. На матчах претендентів матч на чемпіона світу немає додавання секунд з першого ходу. Це дуже жорсткий такий контроль, тому що... Ну, як? Скажімо, всі контролі мають право на існування, але якщо всі турніри, де всі супертурніри завжди з додаванням з першого ходу, то люди звикли до такого контролю, і було б логічно мати уніфіковану систему для розіграшу чемпіона світу, щоб вона співпадала з тими, як проводяться всі інші турніри. І дуже часто так буває, тобі дають 2 години на 40 ходів. Ти звик якийсь тайм-менеджмент, якимось чином тратити час, дуже часто люди попадають в цейтнот, і через те, що підсвідомо здається, що в тебе є тих 30 секунд, просто падає прапорець, або якість гри дуже падає. От. Тура АЄ8, тепер і тура Д8 йому подобається, але тура АЄ8 йому хід подобається. Ну, не знаю, захистити трошки свою туру, можливо. Він хоче здвоїтись, відійти слоном і трошки тиснути по лінії Є. І таким чином каже, що я D5 ходу не боюсь. Ну, трошки штучно, мені здається. Кінь на E3 міцно стоїть, він може нікуди не йти. Все-таки, мені здається, мінімальна ігрова ініціатива на користь білих, тому що всюди з ходом D5 треба рахуватись, з ходом H5, з ходом ферзь A5. Якщо чорним вдасться консолідуватись, чорних буде порядок. А так, все-таки, ще певна ініціатива є у білих. Марічка задумалась. Ми очікуємо хід або кінь C7, або тура D8. Такі більше людські ходи не видаються. Комп'ютер ферзь D6 хід пропонує. Ні, B6 послаблює. Просто послаблює там. Послаблює. Може конкретно але нічого. Але я хочу просто забрати поле А5 в ферзя і... Ну, там, по-перше, зразу з D5 ходом треба рахувати. Ну, взагалі, загалом хід B6, він має ідею, ферзь A5 не дає, але мені здається, ціна занадто висока. Створюється з тобі серйозна слабість. Наприклад, якщо я нападу, треба захищати тура C8, і що ж тепер з цим хлопцем робити? Він тепер не може на D5 попасти. Буде певна перевага в білих. От ферзь А5 неприємно. Тому вона, мабуть, думає, що ж робити з цим ходом ферзь А5. Мабуть, зараз ми підемо на коротку перерву, і вже після повернення, я думаю, побачимо хід, і партія піде в дуже швидку фазу. Наближаючись до цих. Наближається, ну, можливо, не до цих. 21-й хід, так? Їм ще половину ходів вони зробили, менше половини, тільки півгодини залишилось. Тобто зараз вони почнуть швидко грати. Поки що ми йдемо на перерву.
Львів. Це давня архітектура та особлива атмосфера. Це європейське місто з українською душею. Місто, у якому п'ють каву, смакують шоколад і грають в шахи. Шахова столиця України, місто Лева, приймає матч ФІДЕ за звання чемпіонки світу з шахів. Цієї весни з 1 по 18 березня львів'янка Марія Музичук та китаянка Хоу Іфань зійдуться в двобої за титул чемпіонки світу. 18 днів, 10 партій, вражаючі шахові баталії і безкомпромісна боротьба. Стань свідком народження наступної шахової королеви у місті Лева. Я завжди хотіла познайомити їх. Класичний стиль, інтелігентність, відчуття ритму, повільний темп, трепкий аромат. У них так багато спільного. Запах дощу і запах солодкого. Вони вміють дивувати. І день, і вночі. З ними я відчуваю себе вдома. Кожних я люблю більше. Львів. З ним варто познайомитись. Відома формула успіху. Мріяти і діяти, формула якою керуються перші. Прагни першості. Інвестуємо в майбутнє. Допомагаємо талановитим. Віримо в успіх, щоб виростити нашу спільну гордість. Нове покоління країни. Адже великі здобутки починаються з маленьких кроків. Банк Львів. Банк розумних рішень. What would be cool to have in your company? Let's ask our ladies. Have my lunch in the park. Have a relaxing massage. Band and a choir. Looking for your IT partner? Symphony Solutions. Cool to work for, cool to work with. Загальновідома формула успіху. Мати силу встояти. Формула, якою керуються перші. Прагни першості. Я не просто граю у шахи. Я вчуся бути уважною, думати наперед, швидко приймати рішення. І коли треба, імпровізувати. Галицька здоба рекомендує. Грайте в шахи, щоб перемагати в житті. Галицька здоба. Солодкий смак перемоги. What would be cool to have in your company? Let's ask our ladies. Chat with my colleague at the fireplace. Morning yoga classes. To have my coffee served. Looking for your IT partner? Symphony Solutions. Cool to work for, cool to work with. У дитячих снах завжди чекав, коли ж знову побачу його. В кімнаті батька я так часто знаходив це місто у потаємному дзеркалі. Мов Кулівер дивився на його смачні будиночки, відлиті з темної чоколяди. Нарешті ми їдемо туди. Наші діти подарували нам цю подорож на річницю шлюбу. То ось ти який. Розпускають коні сивіх, а раз густ, мов дим, з рвучим вітром буйногривим, бути вічно юним, вічно молодим. Молодим.
Подаруйте Львів своїм рідним. З ним варто познайомитись.
повертаємося в нашу студію. Нагадую для тих, хто щойно приєднався, ми зі Львова, з Палацу Потоцьких. П'ята партія матчу Хоїфань Музичук. Залишили ми вас в позиції після ходу d4, і Марючка зробила тура а е8. Я приємно здивований рівнем гри Марії і в цій, і в попередній партії. Фактично у всіх, крім тієї, де вона програла. Особливо сьогодні мені запам'яталися ходи f6, які я навіть зразу не міг зрозуміти. Потім дивлюсь на комп'ютер, перша лінія фактично. І зараз тура а е8. Сильний хід. І такий, що потребує глибокого вникання в позицію. Нешаблонний. Дуже нестандартний хід. Здвоїтись не по лінії D, а по лінії E. Таким чином хід D5 фактично вже втрачає свою актуальність. От. І Хоїфань зробила хід B3. B3. В чому різниця, я хочу наголосити. Тура А, чому не подобався нам хід тура D8? Через те, що ферзь А5 був хід у відповідь. І після ферзь б'є d4, тура а, d1, і все, партія закінчується. Після ходу тура а, е8, ходу ферзь а5 немає, тому що чорні просто поб'ють. І на тура а, d1 немає тури на d8, просто відійдуть на b6 і ще подякують за зайвого пішака. Угу. Тобто ходом тура а, е8 закінчується розвиток, ферзь а5 ходу немає, тура а, d1 ходу немає, бо пішак під боєм. І що робити білим? D5 ходу немає, тому а що чому? Після... Ну, я думаю, я поб'ю слоном. Угу. І якщо кінь б'є E5, тоді все угу. поб'ю, і поб'ю CD, і подякую за зайвого пішечка. А угу. слон D5, слон D5, CD, знову ж таки, зайвий пішак, не можна його брати. Тобто D5 ходу немає, тура D1 ходу немає, ферзь А5 ходу немає. Що робити? Хоїфань пішла B3. Б3. Ідея трошки обмежити цього слона, тому що хід А3 може видатись трошки логічнішим. Але тепер після тура АД1 треба всюди з ходом слон Б3 буде рахуватись. Mm-hmm. І тут, напевно, їй може навіть хід кінці 5 не сподобався, я так думаю. Кінці 5. Використовуємо mm-hmm. ферзь тут, кінь іде на Б3. Бити не можна. Взагалі може бути, може пішак програтись таким чином. Ось тому вона зробила хід Б3. Ну, після ходу Б3, мені здається, чорні. Чорні урівняли повністю, вже на 100%. Ну, вже давно позиція рівна. Але тут ще в мене були якісь сумніви з приводу оцінки позиції. Я думаю, зараз послідує хід кінь С7. Кінь С7. Логічний хід. Ферзь А5 наразі далі немає ходу, оскільки пішак далі під боєм нічого не помінялося. Тура АД1 буде логічно, на мій погляд. І тепер, скажімо, починати розмінювати фігури. Навіть слона. Мені навіть, ну, тому що якщо побити конем, то я можу, наприклад, все побити. Побити кінь d5. Mm-hmm. І якщо хтось може бути кращим, це тільки чорний за рахунок ізольованого пішка. О, оце може бути кінцем партії. І там ферзь кудись. Це мені виглядає. Тільки не бити. Ну так, після удару чорні, мабуть, ну, не виграю, це теж взагалі чия буде, але ну, не білі тут будуть грати на перемогу. Кінь король прийде на d5. От, але якщо чорним вдасться поставити коня на c7 і слона, ну, коня теж, в принципі, можна поставити на d5 і міняти все, що бачиш. І позиція урівняється. Позиція урівняється. Тура а е8 мені хід подобається. b3. Я очікую на хід кінь c7. Чи є ще якісь тут ходи? За чорних. Взагалі то і тут є хід слон d5, але я б хотів спершу коня пішака підвести. Поставити, не ну, ставити фігуру, пішака хотілося на d5. Б фігурою бити на d5, так. Ну, ферзь d6 так само може бути логічним ходом. І я, наприклад, хочу кінь b4 піти. Або ферзь b4. Мені здається, позиція просто рівна. Білих ізолятор, зате дуже активні фігури. В чорних рівна позиція, просто позиція рівна. Після ходу B3. Ну, хто любить комп'ютерні оцінки, зараз я виберу
виберу стокфіш, скажімо, стокфіш шостий. Сьомому я після попередньої партії не довіряю. Там він не бачив комбінації, принаймні досить довго. 0.00. H5, кінь C7, ферзь B6. Я думаю, якщо я ще додам лінії, там теж буде 4-5. 5 будь-яких ходів, на слон G8 комп'ютеру хід подається. Всюди оцінка 0.00. Це означає, що позиція насправді просто рівна. Просто рівна. Поле D5 чорні заблокували. Ну, кінь C7 найлогічніший людський хід, але будь-який інший хід, який нічого не підставляє і нічого не міняє кардинально в позиції, веде просто до рівної боротьби. А тепер Марії менше часу. Менше часу, але час працює на неї, тому що якщо фігури всі зняти, якщо розмінювати фігури, то в неї буде перевага. Ну, насправді, це скоріше буде психологічна перевага, тому що навіть, ну, от я собі згадую, що нехай ізольований пішак, ну, в іншому якомусь дебюті, поганий слон, так? Тобто, пішак на D4 ізольований в білих і лишити їм чорнопольного слона, так? А чорним залишити коня і всі решта фігури зняти. Нас вчили, що це величезна перевага, так? Кінь має опорну клітинку проти поганого але слона. Але немає інших фігур. Немає інших фігур, це просто нічия. Це ні, але одної слабості недостатньо. Тут слони іншого кольору. Так, тут слон ще й непоганий. Тобто навіть в ідеальному варіанті, якщо все, що з якою парою фігур не залишитись в цій позиції, це все одно буде рівність. Ну, така мінімальна психологічна перевага може бути на стороні чорних, але об'єктивно цього замало. Зеленого пішка. Навіть я кажу, якщо в стандартній зеленому пішаку залишити пішака D4 і чорнопольного слона D2 проти коня, що найкраще вважається. Все одно нічия, я того пішака захищу, я приведу короля на D3, слона поставлю на D2 і пішака захищу і просто буду стояти. Так що навіть ідеального варіанту зазвичай недостатньо. Виграти тут того пішака чорні не ризикують, вони можуть заблокувати його, розміняти фігури і... Якби в білих була ще інша слабкість... І розтягнути їх між одною слабкістю і другою, то я туди нападаю, то я сюди нападаю, то я то хочу, то я... Ну, мені трошки важко уявити ще одну слабкість. Треба її створювати. Ну, взагалі, як створювати другу слабкість, треба, коли ти вже на першу слабкість створив серйозний тиск, ну, наприклад, обмежив рух. А6, G5. Ні? Спочатку обмежити рух фігур. Зараз білі все, що хочуть, можуть робити. Турами ходити, куди хочуть. D5 можуть проводити. Все, що хочуть, можуть робити. Треба створити другу слабкість, коли ти вже паралізував захистом першої. Тобто, якщо, наприклад, гіпотетично, ці дві тури переходять сюди, тиснуть на пішака, кінь стоїть на C7 або на E6, наприклад, нападає ще. Тобто білі паралізовані захистом пішака D4, не можуть його порухати, що мені, чесно, важко уявити. Тоді можна створювати другу слабість. Коли ти паралізував захистом першої, створюєш десь іншу, ну, бажано в іншій частині дошки, рухом пішаків намагаєшся створити іншу слабість. Але тут я не бачу, як чорні можуть паралізувати білих, тому що в будь-який момент D5 вирівнює позицію. Білі мають дуже серйозний контроль. Може, не в цей момент зі здвоєними турами, але от, скажімо, після ходу тура Е1, D5 – нічия. Тому мені кінь C7 виглядає логічним ходом. Але насправді, ну, сьогодні, як і в попередній партії, мені видається, що Марічка краще була, ну, психологічно вона перехопила ініціативу. До того мені здавалося, що китаянка веде, тому що в кожній партії вона дивувала, включно з попередньою вона дивувала, але Марічка закрила фактично, нейтралізувала, дякую, підготовку, таким чином перехопила ініціативу. Сьогодні вона знову її здивувала, якщо, ну, ходом C6 першим точно здивувала, а потім швидкою реакцією DC і E5. І вона вже знала, що робити в тій позиції. Дуже впевнено вона грала позицію, урівняла, не давши наразі жодного шансу їй на якусь перевагу. Я тепер думаю, можливо, Хуйфань поміняла стратегію на матч. Вона хоче робити всі нічі. Угу. Тобто раніше вона білими ризикувала, тому що хотіла перемоги, і була впевнена в своїх силах, а зараз їй не потрібно ризикувати. Їй треба так тиснути, ну, не виграла, нема переваги, ну, нічого страшного. Добре, та перевага, вона з'явилася недавно, і я маю увазі на рахунок. Психологічно, так? Угу. І тепер, якщо вона буде грати три партії чорними, угу,
то в неї можуть виникнути проблеми. А зараз, наскільки я знаю, колір буде знову чергуватись, тобто не буде двох партій. Ну, лишилось, скільки партій зіграла Хуйван чорними? Дві. Марічка, три, включно сьогоднішньої. Марічка зіграла три партії, то в неї лишилося дві чорними і три білими. Так. Так що Марічка буде три партії грати так. Білими. Ну, їй треба буде щось тиснути. Так. От я думаю, вона змінила серед. Знаєш, як у футболі буває, як команда 0-0 рахунок. Угу. Команда атакує, так? Ну, нехай сильніша команда, чи атакує, забила гол. Дуже часто команда починає грати пасивніше, не розслабляється, починає пасивніше грати. Більше захисту, не ризикуючи. Навіщо ризикувати, ми і так попереду. Нам би, щоб залишити статус-кво, і ми виграємо. Щось подібне тут. Хуєфані одну партію виграла, тепер їй не потрібно атакувати. Їй достатньо втримати, не пропустити, так само, як в футболі. Менше атакують, нам головне не пропустити. Якщо їм заб'ють, вони знову побіжать вперед. Так? А поки рахунок 1-0, дуже часто команди стають грати так менш ризиковано. На утримання. От мені здається, принаймні сьогоднішня партія від Хуєфань була така, що вона без ризику на утримання намагалась створити проблеми. Наразі їй це не вдалося. Ну, кінці 7 хід зроблений. Остання фігура підключається до гри. Ще всі фігури чорних задійні. Зараз я на наступних ходах очікую якусь фігуру на D5 побачити. Ну, тура AD1 Хуєфань зіграє. Не бачу інших ходів. Ну, H5 ще можна ризикований хід зробити. Так. Спробувати щось зробити на королівському фланзі, але ну, по-перше, треба рахуватись цим ходом. І не зрозуміло, чи той пішак відіграється. Я можу H4 десь сам піти і швидше лінію вже використати. Дуже ризиковано, скажімо, слон F3. Я можу піти H4, а потім... А там D5 ніде не проходить якось. Поле F5 ослабилось, якщо слон... Будемо бити. Я думаю, забагато фігур поле D5 тримають. D5, ну нехай CD. Ну або коня зміняти, а потім CD побити. Ні, не виходить. Так, не виходить. Тобто H5 хід вона не зробить. Єдиний хід, який, чорні завершили розвиток на 22-му ході. І пора білим теж саме зробити. Я очікую хід тура AD1. І зараз якась фігура прийде на D5, я думаю. Можна кінь D5, але слон D5, ніби фактично, я зараз щось поміняю. Ну, не будуть білі слони F1 ходити. Ну, не буде такого. Слон F3 залізе, тобто фігури якось почнуть мінятись, і я думаю, швидко тут все поміняється і буде згода на нічию. Слон D5. Я не бачу тут, що білі можуть зробити. Кінь D5. Ну, кінь D5. Вже я б вже за білих шукав, як тут так, щоб без мінімальних. Ага, ферзь B4. Конкретний підхід. Ферзь B4, дуже конкретний підхід. Напала на пішака. Ага, зараз буде кінь D5, я думаю. На кінь D5 буде слон D5. Слон D5. Все міняється. Тури міняються. Слони міняються, ферзі міняють, наприклад, турей. Та позиція, що ти показував. Слон D5, CD, погодились. Туровий, ферзі, будь-який. Зараз все має помінятися. Зараз я подумаю, чи є в Марічки можливість пограти на щось більше. Та ні. Пішак під боєм, рухати його не хочеться. Захищати немає, як я очікую хід кінь D5. І багато розмінів. Якщо так, то так. Кінь D5. Зараз буде багато розмінів. Чергова, фактично, ідеальна партія від суперниць. Навіть неточність, мені здається, важко знайти в діях кожної з них. Кінь D5. Слон D5. Очікуємо тотальних розмінів. Можливо, той ферзовий, що я казав, слон б'є D5? Так. А ні, тура E7. Зараз буде ферзь б'є E7. Тому що якщо турою побити, то після слон D5 CD, теж нічия. Нема тут вже
вже пізно щось коментувати. Зараз буде ФСБ, їм все поміняється, і вони погодяться на нічию. Ну, що я можу стати? Дуже впевнений захист від Марічки. Можливо, навіть в якийсь момент вона могла розрахувати, але я думаю, в неї стояло завдання не програти. І вона буде мати більше шансів білим кольором. Ну, так просто треба буде агресивніше, на мій погляд, розігрувати. Трошки ризикувати, трошки десь дозволити собі здвоїти пішаки, як зробила Хуїфань. Ну от ферзь Е7, давайте вже до кінця додаємось. Ферзь Е7, тура Е7, слон Д5, СД. Хтось зараз запропонує нічию. Може слон Д5 і запропонує, ще не запропонував. Я думаю, Хуїфань не буде пропонувати нічого, це не в її стилі. По правилах, неписаних правилах шахової партії вона має пропонувати. Тура С1, король F7, скажімо. А чому? Тому що вона, ну, вона ніби, розміни? Тому що вона та якби грала на перемогу в цій партії. Тобто ніби той, хто грає, ну, принаймні, в останні ходи на перемогу, а це відчувається в партії. Тут вона грала на перемогу, вона мала білий колір, хоча насправді переваги ніде не мала. Ну і вона так якби повинна пропонувати. Зараз я чекаю хід король F1 і, мабуть, теж цікавий психологічний момент. Насправді, ну... Я тобі скажу один секрет. Слухаю. Ну, я не знаю, як в дорослих шахах, а в дитячих шахах той, хто почуває себе сильнішим, йому дуже тяжко запропонувати нічию. Mm. Ну, це можливо... В дитячих. Так, мабуть, в дитячих є така спеціальна. І в жіночих. Це теж жіночі шахи, але це чемпіонські шахи. Коли ми командували з Адріаном Богдановичем, то він сказав, що чоловіки вже давно би тут погодились на нічию, а жінки ще щось грають. Ну, є така специфіка, от кажуть, жіночі дуже, шахи. Їм дуже тяжко запропонувати нічию, насправді. Ну, так, можливо, а чоловіки багато часу навіть до партії вже пропонують один одному нічию. Ну, взагалі, ну, от, хтось, те, хто ображається на термін жіночі шахи, мені здається, те, що мається на увазі, що жінки грають набагато більш безкомпромісно, ніж чоловіки. Тобто будь-яка позиція грається до останнього на виграш. Так. А що в чоловіків, ну, скоріше, прагматичний підхід, та я тут не виграю, та в мене сильний суперник, тут буде нічия, часто превалює порівняно з жіночими шахами, де йде рукопашний бій до кінця. Ну, тут така позиція, що можна й проти Гудіні комоду і Стокфіш разом взяти, грати, нічого не поміняється. Тобто термін жіночі шахи я би в контексті того, що безкомпромісні і відповідно непередбачувані. В цьому контексті я б розглядав. Король Е6, очікую пішакового геншпіля. Зараз, я думаю, так, тура Е1, тура Бі7, пропозиція нічиє. Я думаю, можна якісь підсумки партії підводити. Давайте чекаємося результату. Ще ігрова позиція. Як для жінок. А, ну ще важливий момент, дійсно, хто запропонує нічию. Ніхто не грає там, не виграш. Але всі чекають пропонування нічиї. Весь світ в очікуванні пропозиції нічиєї. Завтра Марія буде грати білими. І, здається, буде ключова партія для можливості переломити хід матчу. Тому що, мені здається, психологічно Марія зараз попереду. Дві дуже впевнені нічиї чорними. Тут в мене сумнівів немає ніяких щодо результату, просто чекаємо формальності. А і потрібно білими вигравати, а для цього потрібно щось якось ризикувати, мені здається. До речі, один шахіст, кандидат майстри, і він був моїм однокласником. Угу. І якось ми грали в опені у Львові після великої перерви. І він набрав, здається, 5 очків, і всі партії він виграв в туровому еншпілі. Він переходив просто в туровий еншпіль. І там на класі він дуже активно розташовував ладью, він жертвував пішаки,
досить часто. Якось в нього так одну партію він виграв навіть в мене в тому турнірі. Там був Еншпіль 4 пішака проти 3 на одному фланзі, і він мене перекатав. От. Так що я не знаю. Був би зайвий пішак, ми б тут по-іншому говорили. До речі, я пам'ятаю, що я тоді отримала такий шок, тому що я не вважала себе гіршою шахісткою. Якось я розслабилася, я той Еншпіль думаю, ну тут нічия, тут нічого не можна зробити. А він якось створив проходну, там десь аж. Ну і так вийшло, що я програла. І тут було настільки боляче, що десь років через 2 я отримала дуже похожий Еншпіль в партії з Погоніною, і там було 3 пішака проти 2, у мене було зайві пішаки. Я вирішила пограти його на виграш. Я створила прохідну аж, якось вона неакуратно мені дала ту можливість. Там були пішаки F, G і H, і в неї отак от стояло. Якось я пішла F5, вона побила, і в общем, у мене пішак H прохідний, і він прийшов. Цікаво. Тому в жіночих... Зазвичай 3 на 2 3 на 2 виграти простий. Складніше, ніж 4 на 3. Безумовно. Чим менше але пішаків, тим менше шансів. Але якщо маєш бажання, маєш настрій, якщо віриш, то я просто повірила, якщо я програла 4 проти 3, то чому я не можу виграти 3 проти 2? А вона десь розслабилась. Та, оцей момент розслаблення ніколи не можна розслаблятися. Допускати треба до останнього і відповідно ходу. Треба до останнього, як показує Карлсен зараз, до останнього треба ставити проблеми. Не мати поваги до суперника і грати до останнього, ставити проблеми. І переважно просто такі еншпілі трапляються на 5-й годині гри, коли ти вже втомлений, хочеш їсти. Взагалі тобі не до шахів, щоб робити ту нічию. А якщо ставити навіть дрібні якісь проблеми, тактичні, просто продовжити грати, будь-що може трапитися. Ну, король D6, 3 турецесі. Мені здається, це, я б це назвав, можливо, агонією білих. Вже давно пора погоджуватись на нічий. Видно, що китаянка не дуже задоволена тим, що сьогодні нічого їй не вдалося. Ну, мала б зараз побити на C7 і запропонувати нічию. Це було б правильно, на мій погляд. Хоча вона може піти тура Е1 і після тура Е7 погодитись. Повторити. Так. Повторення. Ну, зараз має бути нічия. Зараз має бути нічия. Чергова впевнена нічия Марії. Єдине, що от та програшна партія досі висить над нею, як дамоклів меч. Потрібна перемога, якщо не завтра, то колись білими, або вже в кінці матчу, якщо їй не вдасться перемогти, я думаю, вона і чорними буде грати агресивніше. Тобто... Ну, а Хуїфань треба втримати перевагу. А Хуїфань вже нічого не потрібно. Їй потрібно просто не програти, і цього буде досить. Тобто я без її сторони але не ризикую. Але складно сказати, ким, хто в більш вигідній ситуації. Ну, звичайно, то по рахунку Хуїфань, але психологічно, коли ти мусиш нападати і нападаєш, тебе шансів виграти більше, ніж коли ти мусиш захищатися. Якщо позиція дозволяє, треба ще враховувати. Якщо нападати там? І позиція того не дозволяє, дуже шанси падають. А якщо позиція вимагає агресії, і ти так і робиш, то це зовсім інша справа. Цікаво, про що вони думають? Марічка думає, чого вона ще грає. А китаянка думає, як же ж, чому ж я ніде не мала переваги? Навіть ще тура H1 може бути. Здаю H5. Тура H1. Граємо на виграш. До речі, тобі часто жінки пропонували нічого під час партії? Ніколи. Ніколи? Я не так часто грав з жінками. Коли можна було, і вони не пропонували? Не можу пригадати. Не пригадуєш. То ти вважаєш, що це така, що жінкам важче пропонувати нічого? Я не вважаю, впевнена. Всім жінкам? Чи це може все-таки від характеру? Бо я знаю, ну я не пам'ятаю. Дійсно, я тренував збірну Нідерландів, і там одна з гравчинь казала, я ніколи не пропоную нічого. Я ніколи граю. Майже не пропонувала. А я оцього...
Іноді треба вміти запропонувати іншу. Я вже розповідав, як мені вдалося в Гарашимо обіграти. Я навіть не пропонував, але я робив вигляд, що я хочу нічию. Іноді це можна А, в мене ще одна історія, як пропонувати нічию. Я грав опен-турнір в Іспанії, ще поки вони думають, може є ще декілька хвилин. У мене був рейтинг приблизно 550, рейтинг мого суперника 150, старший такий дядько з Англії. От. І в мене завжди проблема першого туру. Важко мені перший тур перемогти навіть суттєво слабшого суперника. Перший тур я з'явився, суперник не з'явився, я отримав плюс. Я думаю, ну все, перший тур пройшов, але тоді другий тур стає першим. І в другому турі я зустрічаюся з чорними, з таким старшим дядьком 250. І ми розіграли челябінський варіант, і я перегнув палку, і в мене стоїть позиція, ну, в нього тура і два пішаки за моїх, три пішаки, тура і три пішаки за мої дві фігури, спарені, прохідні, і в мене слабий король. Абсолютно програна позиція. Погодились на нічого. От, в мене програна позиція. Я розумію, що в мене програна позиція. І по матеріалу, і король слабий. Ну, взагалі, по всіх категоріях в мене програна позиція. Я роблю хід і пропоную йому нічию. Він згодився? Він хвилин 20 думає і погоджується на нічию. Він не знав, який в мене був план дій наступна, що робити. Якби він відмовився від нічиї, я би здався. У мене такий, принаймні, план був. Що я здав. І потім я включив комп'ютер, і оцінка була плюс 2 і більше за білих. 2,5 в районі 3. Будь-яким ходом не підбій. Тобто будь-який хід, який нічого не підставляє, просто виграна позиція. А він погодився. І погодився на нічию, бо я гросмейстер, в мене більше рейтинг, це хороший результат. Він собі сам переконав, що тобто, от, я зекономив 5 пунктів рейтингу і ще потім поділив перше місце в турнірі. Тобто іноді треба вміти запропонувати нічию. Ну, в таких ситуаціях так, безнадійних. Гірше не буде. Отже, партія закінчилась нічию. Так. Зараз буде прес-конференція. Можемо підсумувати, що впевнено грав обох суперниць, дуже високоякісна партія, ніде білі не мали переваги на мій погляд, і я думаю, Марія має бути задоволена. Китаєнка, в принципі, теж, оскільки вона і так попереду матч. Ну, але білі могли попасти під десь тиск, по лінії є, в них пішак був на Е2 не дуже. Так, ну, але от така була позиція, що в будь-який момент хід Е4 завжди був можливий. Якби тура АД8 зробити хід, та як ти пропонував, можливо, певний дискомфорт був би білим, але об'єктивно позиція динамічної рівноваги. Завтра в той самий час можете нас дивитись, очікуємо, що Марічка білими буде грати на перемогу і тільки на перемогу, і дуже агресивно. Дякуємо, що були разом з нами. Всього доброго. До побачення. До побачення. Львів – це давня архітектура та особлива атмосфера. Це європейське місто з українською душею. Місто, у якому п'ють каву, смакують шоколад і грають в шахи. Шахова столиця України, місто Лева, приймає матч ФІДЕ за звання чемпіонки світу з шахів. Цієї весни з 1 по 18 березня львів'янка Марія Музичук та китаянка Хоу Іфань зійдуться в двобої за титул чемпіонки світу. 18 днів, 10 партій, вражаючі шахові баталії і безкомпромісна боротьба. Стань свідком народження наступної шахової королеви у місті Лева. Я завжди хотіла познайомити їх. Класичний стиль, інтелігентність, відчуття ритму, повільний темп, терпкий аромат. У них так багато спільного. Запах дощу, запах солодкого. Вони вміють дивувати. І день, і вночі. З ними я відчуваю себе вдома. Кожен я люблю більше. Львів. З ним варто познайомитись. Відома формула успіху. Мріяти і діяти. Формула, якою керуються перші. Прагни першості. Інвестуємо в майбутнє. Допомагаємо талановитим. Віримо в успіх, щоб виростити нашу спільну гордість. Нове покоління країни. Адже великі здобутки починаються з маленьких кроків. Банк Львів.
Банк розумних рішень. What would be cool to have in your company? Let's ask our ladies. Have my lunch in the park. Have a relaxing massage. Band and a choir. Looking for your IT partner? Symphony Solutions. Cool to work for, cool to work with. Загальновідома формула успіху – мати силу встояти, формула якою керуються перші – прагни першості. Я не просто граю у шахи. Я вчуся бути уважною, думати наперед, швидко приймати рішення. І коли треба – імпровізувати. Галицька Здоба рекомендує. Грайте в шахи, щоб перемагати в житті. Галицька Здоба – солодкий смак перемоги. What would be cool to have in your company? Let's ask our ladies. Chat with my colleague at the fireplace. Morning yoga classes. To have my coffee served. Looking for your IT partner? Symphony Solutions. Cool to work for, cool to work with. Він з'явився у Львові в спортивному клубі армії, який взяв над ним опіку. Видатний тренер Віктор Желяндінов був шефом цього шахового клубу. За моєї ініціативи був створений такий фонд «Шахову корону Україні» з ідеєю, щоб допомогти Василю стати чемпіоном світу. Так що Василь програв матч психологічно, а, звичайно, в шаховому плані він був завжди сильнішим від Пономарьова. Yes, but nobody can win everything. Чемпіоном світу він так і не став. Але те, що залишив вагомий слід у міжнародній шаховій історії останніх 25 років – залізний факт. Василь Іванчук – гордість України. Перлина шахової столиці міста Лева. І раптом я бачу, у Василя засвітилися очі. І я бачу, він знаходить фантастичну ідею. І всі, особливо його суперники, бувають захоплені від тих ідей, які він вмів знаходити в позиції. При такій високій концентрації на третій годині молоді мають велику перевагу. Шахи помолоділи, вже минули ті часи, коли там 50 років вигравалося звання чемпіона світу. Зараз зовсім інші тенденції. Василю Іванчуку 46. Львів'янин уже не ловить зірок з неба. Але готує гідну заміну. У рідному місті відкрив шахову школу, де ростуть, ймовірно, нові чемпіони світу. Все-таки Львову потрібно тримати марку. Подібних міст з такою шаховою традицією, з такою шаховою силою в світі є, може, один-два. Це є Санкт-Петербург і це, можливо, ще є Нью-Йорк. Більше міст з такою силою і традицією в світі немає. У дитячих снах завжди чекав, коли ж знову побачу його. У кімнаті батька я так часто знаходив це місто у потаємному дзеркалі. Мов кулівер дивився на його смачні будиночки, відлиті з темної чоколяди. Нарешті ми їдемо туди.
Наші діти подарували нам цю подорож на річницю шлюбу. То ось ти який. Розпускають коні сиві гриви, а раз густ, мов дим. З рвучим вітром буйногривим, бути вічно юним, вічно молодим. Подаруйте Львів своїм рідним. З ним варто познайомитись. So we are ready to start our press conference. The game fifth has finished in a draw. Ми готові почати нашу прес-конференцію. П'ята партія завершилася в нічию. And the score in the match is 2-3 in favor of Hou Yifan. І поки що матч в рахунку рахунок в матчі 2-3 на користь Hou Yifan. I would like to ask the players about this game and the opening. I think it was kind of rare line today. Хочу розпитати учасниць про дебют, про партію, про дебют. Я гадаю, що це був рідкісний варіант, розіграний сьогодні. Ну так, варіант справді рідкісний. В принципі, мені подобається позиція, яку отримала після дебюту. Здається, в мене була невелика перевага. The line is really quite rare, but I like the position I got after the opening. I believe I had some edge. Ну, але... Поки що не можу сказати, в який момент варто було зіграти сильніше. But right now I can't definitely say at which moment I should have played better. Yifan, do you agree that Black had some edge or you were estimated the position differently? Пані Yifan, чи ви згідні, що в чорних була певна перевага, чи ви по-інакшому оцінюєте позицію? Still, not so clear because the position, although the setup is okay, white has nothing, but still, there's some play. Не так ясно. В чорних була певна перевага в розвитку, в просторі, проте не так ясно. So maybe you can show us some moments, some plans here, because, okay, maybe it's not concrete position, but... Може, ви нам покажете якісь плани, тому що це не конкретна позиція. Or maybe a critical moment for both of you in this game. Або критичний момент для вас обох в цій партії. Тут не було якоїсь такої форсованої гри, щоб приділити найбільш критичний момент. It was not a forcing game to point out some critical moment. Тут я задумалася над ходом ферзь d7. Мені також здавалося, що можна піти ферзь f6, щоб не допустити ферзь f4. Here I was thinking about queen d7, but I could also play queen f6 to prevent queen f4. Але з іншої сторони я допускаю хід h3, після чого мені потрібно забирати слона з g4. Можливо, на e6, але тоді закривається лінія Е. On the other hand, this allows h3 move. After what I have to remove my bishop, perhaps to e6, but that closes rook e8.
So you just decided to concentrate on e5, right? Yeah, you're right. I wanted to double my rooks. Тому ви вирішили сконцентруватися на лінії Е. Так, я хотіла здвоїти артури по лінії. Ну, F6 не дуже хочеться грати, але якщо 3-7, то не знаю, що робити на ферзі F4 з різними там тактичними загрозами. Лінія 5, кінь D6. I didn't want to play f6, but okay, if rook e7, there are some tactical threats like knight e6, knight e5. After queen f4. You find you spent also quite a lot of time before you played h4. What you were thinking about this position? Well, definitely black's plan is double the e rook and to attack e2 pawn. Mm-hmm. So I think White has to figure out what to do, I mean, to keep the position or to open it. Пані Фань, ви дуже довго задумали, досить довго задумались над ходом H4. Поясніть, будь ласка. Ну, я очевидно, що будуть робити чорні, тиснути на пішака Е2, тому треба мені приймати рішення, чи тримати позицію закритою, чи відкривати її. So you decided to play H4 and then E4, but it looks like your opponent could prevent it, could prevent E4 move by playing rook AD8. What would you do? Тому ви вирішили зіграти H4 і потім E4, але схоже на те, що ваша суперниця могла не дозволити E4 ходом тура AD8. Що ви на це задумали? Yeah, it's possible, but since Black's idea was to double the rook, I mean, if rook AD8, I would just try to do some normal moves, because when the rook double on E8 anyway, I could still play E4. Mm-hmm. Так, це можливо, але все ж ідея чорних була тура Е7 і здвоювати тури, тобто якщо б вони зробили цей хід, я, можливо, теж би зробила якийсь нормальний хід. Would you like to say something else about this game, or it's for the audience? Чи можете ви ще щось додати про цю партію? Ну, так, я думаю, не так цікаво, так як після D4, я не думаю, що тут з чорних щось може бути. Білі хочуть піти D5 з розміном багатьох фігур. Так що, мабуть, позиція рівна. The feather is not that interesting because after d4, black is planning d5 to trade up all the pieces, so the position would be equal. Are you fine? Are you agree with Solvay? Yeah, later on it's kind of just all the way exchange and then led to a quite showish endgame. Подальше дійсно було просто розміни і зовсім нічей на партії. Maria, today it's Women's International Day. It's a holiday. How, I don't know what about China. Actually, you should tell us a bit if you are celebrating. But how was it to play today on the Women's Day? Yeah, of course, Women's Day is an international festival, and in China we also celebrate. But I would also like to mention, actually, yesterday was the Girls' Day. Ah, okay. Yeah. So normally, for example, for the young girls or even the university students normally we celebrate on 7th, not on 8th. Питання про 8 березня, що це міжнародний день. Я не знаю, як там в Китаї ви теж святкуєте цей день, так? Звичайно, це міжнародне свято. А зазвичай саме 7 березня ми святкуємо дівчачий день. Тобто вчора було більше привітань. Ну, взагалі ми не дуже про це думаємо, коли граємо партію, але все-таки краще, щоб в такий день був вихідним. We don't think about this when we are playing game, but I prefer such day to have it off day. But at the same time, you got many presents and flowers. Maybe it's not a bad idea. Але в той самий момент ви получаєте багато подарків, квітів, може не так погано грати в цей день. Today the football players opened your game, and so the question is, and they also gave you the tickets for the match. Are you going to visit the match? And second question is, how often do you watch football yourself? And do you like this game? Сьогодні перші ходи робили футболісти. Вони також вам подарували квитки на матчі. Чи ви збираєтесь скористатися тим, ними, сходити на матч? А також, як часто ви дивитесь футбол? Ну, я думаю, це залежить від того, в який день буде проводитися матч. Так як у нас можуть бути турніри, тренування. Ну, важливо, щоб воно не попало на наш графік.
So I think it depends on which day these matches are planned, so we must coordinate it with our schedule, tournaments, trainings. Але, в принципі, футбол цікава гра, так що якщо буде така можливість, то звичайно піду. But I find football as interesting play, so if I have chance, I'll visit match. I think actually, unfortunately, it will be the same day as you play the game. So you have a choice to go to football to play the game or finish it. Я боюся, на жаль, що матч, футбольний матч буде йти в той самий день, коли ви гратимете цей матч. Тому вам прийдеться вибирати, приходити на свою партію чи відвідати футбольний матч. Ну, тоді, я думаю, потрібно квиток віддати комусь своїх друзів. So I'll give this ticket as a present to one of my friends. You're fine? What can you say about football? What is your favorite team? Що ви скажете про футбол? Яка ваша улюблена команда? Якщо є така. Well, if you ask me some other, I mean, field of the sports, probably I can point out one, but for football, for me, I don't have any, you know, favorite teams. Although now I found myself actually, you know, how to say, already like to watch the sport than before, but still. Якщо б мене запитали про будь-який інший спорт, я, мабуть, би відповіла вам. А саме про футбол дуже важко сказати. Хоча все ж можу відзначити, що тепер мені все якийсь інтерес до футболу появився. Раніше я його зовсім не любила. It's kind of interesting that the men players they watch football all the time, and I always ask this question women players, and most of them never watch football. Some say, I don't know what's wrong. Цікаво, що шахісти чоловіки люблять футбол, але я завжди задаю це питання дівчатам, і вони ніколи не захоплюються футболом. I don't know what happens. Do we have questions? Are there any questions? Чи є питання? Преса. Since it's Women International Day, you know, it involves not only flowers and presents. They also like mentioned that it's a day of equality between women and men. So what can you say about maybe some kind of discrimination in this question in chess? Відомо, що на даний момент чоловіки грають сильніше, але звичайно ж на це є ряд певних причин. It's well known that men are stronger than women, but there is a number of reasons for this. Наприклад, у них краща концентрація, краща виносливість, вони не настільки емоційніші. For example, they have better concentration, they are more stable and less emotion, they have less emotions. Ну, для мене якось трошки смішно, коли я чую це питання, тому що як ви можете вимагати від жінок грати в шахи так само, як чоловіки, якщо умови від самого початку не є рівними? It's kind of funny for me to hear such question. How can you demand from us women to play same level as men, because initially conditions are not the same? Але жінки шахи останнім часом дуже прогресують, і навіть на самих найсильніших турнірах жінки досить часто виграють у сильних гросмейстерів чоловіків. But still women's chess are progressing recently, and at strong, even at the highest level tournaments, women's got victories over men. I think especially Nigel Short is a victim last year. Особливо в Найджела Шорта погані результати проти жінок. After his article about women players. Після його статті дискримінаційної. You fine? What can you say about... But what is the question? The question is about difference between women and men in chess. Only in chess? Yes. Today it's about chess. We start from chess. And can women compete with men? Oh, well, of course it can compete, although there is a huge gap, as we can see, obviously, from the, I mean, rating difference. Звичайно, жінки можуть боротися з чоловіками, але все-таки різниця велика. Можна бачити це по рейтингу.
Yeah, I mean, except of course the reasons that Maria mentioned is okay. The reason why makes a difference, but also we shouldn't ignore that actually the men's participants who attracted on chess has a much more base than women's. Much so, more. I mean, much more number of players. Ну, також треба брати до уваги, що якщо взяти турніри, то просто чоловіків-учасників більше, ніж набагато, ніж жінок. Yeah, so that's why when there are more players, it's possible that there will be more top level appeared. Але, ну, жіночі шахи є прогрес, тому що можливо, тому можливо, що буде на топ-рівні з'являтися все більше жінок. But what is your goal? What is your goal? Would you like to compete with the best players in the world? And is it this is what you want in chess? Що ваша ціль? Чи ви хочете грати на рівні з топ-гравцями? Чи це є ваша ціль в шахах? Yes, of course, I would like to participate in the strongest tournament. Okay, I've been played with the top players more than once. There is some strong tournament I participated like Wakansei and Dortmund. Звичайно, це моя ціль грати в топ-турнірах, але я вже грала з багатьма топ-гравцями, наприклад, в Ейканзе, в Дортмунді. But of course, I hope that my general results could be improved. Але я сподіваюся, що загалом мої результати будуть ще покращуватись. Ще питання? Okay. Any more questions? He does? No. No. No, we got the same menu. Yes. Mm-hmm. Totally same. Okay, so you have already tried some Ukrainian cuisine, yes? Ukrainian food. Have you tried Ukrainian food? I just tried in the hotel. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, okay, it's kind of Ukrainian. Спочатку звучало, що ми знаємо, ви вже пробували китайську кухню, шеф для вас готує, потім Хуй Фань відповіла, що ні, таки не готує. Значить, друге питання прозвучало, значить, ви пробували українську кухню, як вона вам смакує, наприклад, борщ? Yeah, normally you have the dishes in the hotel and there are two different restaurants and the menu has a slight difference and generally the food is okay. Загалом ми їли їжу в ресторані, і ще в нашого готелю, і ще в інших. Ну, враження хороше. Okay, thank you. Other questions? Okay. П'ята партія, п'ятий мінут. Виглядало, що ми зіграли італійську, іспанську, англійську, навчало раптом. Дебют трансформувався. Відомо, я хотів знати. Як ви могли би назвати, як наближено до якого дебюту все таке розвитку? So the question is, it's fifth game, and we see fifth new game, new opening. It was Spanish, it was Italian. Now it started like English opening, but it was transformed into something. How you name this opening? We couldn't figure out what's the name for this opening. Maybe we will create a new name now. How would you like to name this opening? Я думаю, що індекс і так відомий, він має бути визначений. Я думаю, тут написано чи ні? 11. A11. Ну, Марічка, Марія believes that each chess opening has its own index, so its computer defines it automatically, so. But how would you name this opening, if you had a choice? Let's put it this way. Ми не збираємося, я думаю, назвати це нашим варіантом. Як би ви назвали цей дебют, якби вам було дозволено? We are not going to do this. Fine. What can you say? Also, the same index is fine here, or? Yeah, and also normally, you know, in Chinese, the names are kind of normally translated, and I could say that sometimes there are big differences. Okay, sometimes it's very similar.
Ви знаєте, по-китайськи дебют ще по-інакшому називається, тому іноді різниця дуже велика. Вони деколи співпадають, але буває різниця, як правило, велика. So, and here, how would you call it in Chinese? Or you can say in Chinese. Назвіть, будь ласка, по-китайськи, як це звучить. Well, of course, I know how to say English, but this one probably will figure out. Я думаю, буде достатньо назвати ж один з варіантів англійського початку. Окей. One of the versions, variations of English opening. Америка вже поїхала. Так. Один з варіантів англійського початку. Питання до обох учасників. Чи вони задоволені результатом сьогоднішнього? Question for both players. Are you satisfied with the result of today's game? Я думаю, для початку потрібно її вдома проаналізувати, чи в мене були якісь шанси отримати перевагу. At first I have to analyze it at home to get proved whether I had some chances for advantage. Well, I think it's a normal game, and as I said in one of the previous conference, normally I don't do the judgment for any single game. Я думаю, це була звичайна партія. Як я сказала на попередній конференції, я не роблю судження по одній партії. So, thank you very much for coming to the press conference. Thank you. Дякую за те, що прийшли на конференцію.